Друзі, я всіх вітаю. У мене є 2 години на те, щоб відповісти на будь-які запитання. Так що прошу, прошу, прошу. Зараз почнуть люди додавлятися, додаватися, приєднуватися до будь-яких запитань. Одразу, поки ви там зберетеся і почнете запитувати, я буду декілька разів під час ЕТРу повторювати, для чого це ЕТР. Це ЕТР – відповідь на запитання. Ті, хто подавав, будь ласка, запит на участь у Конгресі, багато з вас, привіт всім, багато з вас просто написало, хочу приймати участь у Конгресі. На що мій асистент відповіла, що для цього треба зробити, і відповіді немає. Багато людей просто не перевіряє пошту, написали і забули, і, або щось таке. Це перше. Друге, якщо ви відчуваєте, що давно не отримували, дали, тобто, запит, заявку, і давно не отримували відповіді, будь ласка, спробуйте нове звернення зробити, нового листа написати. Може, той десь пішов спам, чи загубився, чи щось незрозуміло. Ну, відповіли практично усім. І я думаю, що ще 2 тижні, і всі міста будуть вже делегатів зайняті. Максимум 2 тижні. Також, що ще я хотів сказати... Також я враховую на те, що деяка частина людей, плани можуть змінитися, щось може не получитися. Такі люди, будемо дуже вдячні, якщо ви попередите, що ви не можете бути, щоб ваш тоді реєстраційний номер віддати другому делегату. Будь ласка, які в кого запитання? Ви можете мене запитати все, що завгодно, наприклад, чи є це персональною вендетою проти Наливайченка, да? Або там Авакова, або ще когось. Ні. Те, що я роблю, не є ніякою персональною вендетою. І реакція на один з моїх постів була, як я і очікував, з боку деяких людей неадекватна. Одразу всі сказали, о, Наливайченко там обізвав його, порівняв його з ДНР. Обізвав його алкоголиком, і тепер Ташбаєв скликає Конгрес. Ну, я вибачаюсь, але давайте вже, якщо будемо робити об'єктивно, то давайте будемо робити об'єктивно. Об'єктивно це означає, що коли Наливайченко був один з організованої злочинної змови, да, групи державних посадовців, які зробили замах на вбивство громадянина українського, як вони думали, а потім з'ясувалося, що він ще й американський громадянин, то це не одне і те, що обізвати алкоголіком. Бо якби мене хтось обізвав алкоголіком, я просто посміявся. Як людина, яка іноді по 3 місяці навіть пляшку пива не може відкрити, бо не маю такої змоги за моєю роботою і все таке інше. Так, давайте, пішли запитання. Семінихіна ще не запрошено, тому що людей ми будемо запрошувати приблизно через тиждень почнуться офіційні запрошення людей, яких ми вважаємо, що вони достатньо мають репутацію позитивну для того, щоб приймати участь у Конгресі. Але Семінихін буде один з тих, кого буде запрошено. Це правильно. Чи потрібна буде допомога перед початком Конгресу? Допомога перед початком Конгресу, я повторю, нам треба буде, на всяк випадок, я звертаюся насамперед до нашої технічної молоді, яка розуміється в проводах, да, і в гаджетах, і всьому. Нам треба буде якийсь запасний ноутбук на всякий випадок. Нам треба буде вирішити питання з проєктором, бо є екран, але проєктор може краще мати свій, яким, до якого можна підключати комп'ютер, да, і щоб відеозвернення та документи та фото, все це на весь екран, щоб люди, які будуть, ну, конгресмени фактично, да, українські наші, які будуть на цьому конгресі, щоб вони могли все це бачити, і аналізувати і робити свої висновки. Якийсь, може, запасний мікрофон, якийсь там, ну, це такі дрібнички, які там можна потім вже за 2 тижні, я думаю, до початку Конгресу, ми будемо з'ясовувати, хто цим буде займатися. Також нам повинні люди,
бути, які будуть частиною команди, яка буде підраховувати голоси на Конгресі, щоб в нас все було точно. Ці люди будуть сидіти, як правило, по краям рядів, і вони самі будуть, наприклад, приймати участь в голосуванні. Також вони повинні в свій ряд поділити, наприклад, на двоє. Як це робиться? Це обирається людина, яка там примітна, наприклад, сидить посередині. Тобто до цієї людини включно, наприклад, людина зліва рахує всі голоси, а друга людина з другої частини ряду рахує всі інші голоси, і вони швиденько підрахували, написали їм, ми дамо stationery, тобто такі спеціальні блокнотики або аркуші, які вони можуть записувати швиденько кількість голосів і відносити в президіум туди, де будуть сидіти люди, які будуть це швидко рахувати за допомогою калькуляторів. Все дуже просто. Не треба нічого напружуватися і оголошувати результати голосувань. Швидко, щоб не затримувати роботу Конгресу. Це буде відбуватися саме так. Так що перед початком Конгресу, хто зможе приїхати, може, на пару днів раніше, будь ласка, ну, можете пропонувати. Треба буде, можливо, дивіться, значить, буде готель, якому ще ми точно не знаємо, але може бути заброньовано до навіть 100 місць в цьому готелі. І також різні там мотелі, більш дешевші хостели, але вони вже будуть далі від цього місця, і треба буде якось вирішувати з транспортом, як добиратися і все таке інше. Ну і я думаю, що якщо декілька людей можуть приїхати раніше і допомогти з цим процесом, це було б дуже зручно. Ми повністю сформуємо організаційний комітет, тому що зараз він якби працює в такому досить тихому режимі, не дуже помітному, потім вже це буде більш офіційно. Будь ласка, питання, я відповім на будь-яке питання. Арестовича запросите? Арестовича запросимо. Скільки хвилин буде надаватися на виступ? Виступи у нас будуть трьох категорій по регламенту. Стандартний 5 хвилин, розширений 10 хвилин і особливо важливий до 15 хвилин може бути. Тобто до 15 хвилин, наприклад, якщо ми запрошуємо, у нас буде, ну, зареєструвалася громадянка Росії, яка від Путіна зараз, як я розумію, знаходиться в Європі під захистом, яка буде свідчити конкретно про, як свідок подій, про російську агресію на сході України, про участь російських збройних сил в цьому, про втрати в живій силі російських збройних сил на території України. Ця людина дуже багато знає конкретно з цього, вона буде свідком. Цій людині, можливо, буде ну, надано аж до 15 хвилин. Це такий великий розширений виступ, бо він досить важливий, і це лише один свідок, який у нас по цьому свідчить. Стандартні виступи будуть 5 хвилин. Мої рекомендації. Берете свій виступ, викладаєте його на папер, пишіть вступне слово. Як правило, це три повинно бути частини, невеличке, да? Вступне, тобто двома-трьома реченнями ви до людей доводите, про що ви збираєтесь сказати. Потім конкретний фактаж, головна частина, да? І в кінці висновок, який свій маленький висновок. В такому форматі людям це легше сприймати, розуміти, і це є ефективний формат. Оці всі, що вас навчили в ваших вишах і ваших школах, як понаписують заголовки, потім по п'яти пунктам, потім я там пішов пані Риму Білоцерковську, спеціально потім я зроблю окремий етер. Повторюю знову, для пані Рими Білоцерковської, я не працюю на олігархів, я проти олігархів, і я більше загроза для олігархів, ніж ви з вашим вченням про те, що треба взяти там, да, цих 10 заповідей Конституції України, їх вивчити, і все стане нормально. Ну, я, як побачив вашу організованість, як ви пишете документи, то там заголовок, потім про що, пункт перший, потім цей перший пункт розбитий А, Б, В, Г, Д,
пункт А беремо, він ще пункт один, підпункт один, підпункт два. Там, ну, дерево, там таке дерево, там загубиться. Що про що там взагалі на початку мова йшла. Будь ласка, я всіх прошу. Це український нюрнберзький процес. Хто це не розуміє? Не треба виходити, готуватися і розказувати нам, яка злочинна влада. Нам треба доказати докази, що ця влада злочинна. Як робляться докази, що ця влада злочинна? Я стояв на перехресті вулиць таких-то та тих-то. Такого дня в таку приблизно годину. Ну, до хвилини ви можете не пам'ятати, я розумію. Я бачив людину, яка в формі, таке звання, там, нацполіції або міліції, підходила, розмовляла з людиною, яка на вигляд теж є, там, належить до правоохоронних органів. Ця людина з ним порозмовляла, потім пішла і повернулася у супроводі 25 людей в балаклавах спортивної, наприклад, зовнішності. Ці люди побігли і там почали когось бити. Оце є свідоцькі ці показання, якщо хтось не розуміє. Не треба приходити і казати, Бог Україні допоможе, ми сама розумна нація, оця влада вся злочинна, оце порабощення, воно сталося туди-то, туди. Ми все це знаємо, не треба розказувати те, що всім відомо. Якщо хтось там готує толкнути річ, будь ласка, повторюю, річ толкати будете на площадях, там, на майданчиках своїх міст. Повторюю. Зробіть собі цю установку, я не знаю, там перепрограмуйте щось в своїх мізках, хто готує, особливо похилого віку, я знаю, ви звикли. Ну, людина мені написала злочин одна, 61 пункт він розписав. Приціли вони робили, і Міністерство оборони саботувало процес, скажімо так. 61 пункт він мені розписав. Я йому кажу, ви вибачте, ви Конституцію України нову пишете, чи що це? Що це таке? Ну, скоротіть, будь ласка. Ну, це ж люди почнуть позіхати і через 2 хвилини, по-перше, це в 5 хвилин ніяк, ну, не влізе. По-друге, ну, я через хвилину, коли ви будете читати всі ці гости, ости, шмости, всі ці там тіре і точки, то я, ну, мені спати захочеться, наприклад, ну я себе знаю. Це треба робити, щоб інформація була дуже зручною для споживання. Але також не забувати, що це наш нюрнберзький процес. І коли ви готуєте виступ, нас цікавлять імена, прізвища, по батькові, посади, місто дії, час дії, точне все, як воно повинно бути під час судового процесу. Розумієте? І не треба робити 151 пункт своєї доповіді. Це нікого не цікавить. Нам треба стисло, головне і фактаж. Свої розсусолювання, чи це справедливо, чи це несправедливо, ви не повинні нічого там це вказувати. Бідкатися, плакати, цих сльоз, будь ласка, залиште їх для, там є канали телебачення, де приходять люди і за гроші плачуться ці плакальщики. Досить, ми не плачемося, ми конкретно під час Конгресу повинні вирішити, чи ми маємо справу з злочинними організаціями, де злочин є системним, і ці організації є навіть джерелом цього злочину. Ось над чим ми працюємо. А ми не працюємо, як хтось там каже, шлях для розбудови України, там шлях, і всі ці діла. Спокійно. Давайте перший кілометр пройдемо, потім подивимося, куди шлях далі поведе. Добре? Ну, звикайте, будь ласка, звикайте до трохи іншого формату праці, який буде досить представників діаспори, і ви відчуєте навіть цю атмосферу, що це зовсім інше. Це не ця балаканина, як ви там, не хочу маломужа ображати, да, маломуж зібрав там вічі чи конгрес, чи що він зібрав, побалакали, покричали, вийшов один ветеран, сказав, НАТО не можна пускати, розійшлися, і вже пройшло скільки тиждень, і ніхто навіть не пам'ятає про цю подію. Чому? Тому що вона безнаслідкова. Нема ніяких наслідків цієї події. Це називається імітація діяльності, на мою думку. От. Тобто, якщо ви готуєтеся розказати Конгресу про конкретний злочин, в котрому, наголошую, приймає участь державні установи, державні посадовці, бо наше завдання доказати, що це не окремі злочинці, які
потрапили в поліцію, потрапили там в МВС, в прикордонники, там в ГПУ, да, Генеральну прокуратуру України. Бо це тоді окремі злочинці. Ні, нам треба доказати, що таких випадків занадто багато для того, щоб це було випадковістю. Тепер вам зрозуміло? А ті, хто мені пише, в мене на Яроша компромат, в мене на Білецького там таке там бомба. Ну, мене, по-перше, як людину це не цікавить взагалі. Бо я хочу вислухати вас і Білецького. Я хочу вислухати вас і Яроша, що він на це відповість. Тоді я, тільки тоді я собі буду формувати думку. Якщо ви звикли до іншого, то мені вас шкода. То тоді ви ще не дійшли до сучасного рівня. Бо треба надати можливість іншій стороні сказати свою версію. Тільки тоді ви можете судити. А ні, ви з радістю одне одному розказуєте, що зробила невістка, хоча її нема в селі, але воно і хустка висить на стіні. Правильно я кажу? Пам'ятаєте такі традиції? Давайте їх позбавлятися. Це дуже деструктивні традиції. Це перше, як людину мене це не цікавить. А Конгрес це не цікавить, тому що це процес над державними установами України, які використовуються, які приватизовані, на мою думку. Я можу помилятися, Конгрес, значить, повинен прийти до висновку, а не просто Рустам Ташбаєв. І які використовуються для процесу пограбування української нації. Тобто і Ярош, і Білецький, хто завгодно, можуть бути якимись аксесуарами. Але ми не розглядаємо, кому це не зрозуміло, свої там приватні вендети, чи якесь там незадоволення, чи ненависть до будь-кого. Ну, Конгрес це не цікавить. Нас цікавлять системні злочини. Як ви готуєте доклад? Написала на бумажці свої 151 пункт. Я знаю, що менше ви не можете. Ви настільки звикли, вас, ну, я не знаю, чи в школі ці диктанти, чи сочинення, чи що вам там твориці робили. Що ці вчителя з вами зробили, я не знаю. Але, ну, менше, ніж на 5 аркушів паперу, я звернув вже увагу, у вас ніхто, ну, не викладає. У вас, якщо вже лупити, то вже лупити конкретно. Щоб півдня треба, щоб тільки це прочитати. От ви написали це. Дивіться, написали, берете свій телефончик, свій гаджет, свій там клак, watch, там часи свої, да, годинничка, ще що, і шукаєте, де є секундомер. Ну, або спитайте у когось, да. Берете секундомер, натискаєте кнопочку спочатку, щоб він запустився, а потім починаєте спокійно, не скороговоркою. Ні, цього не треба. Спокійно, щоб люди змогли сприйняти на слух інформацію, читати, що ви написали. І дивитись, скільки часу це зайняло. Коли ви прочитаєте 151 свій пункт, у вас, ну, покаже, я думаю, хвилин мінімум 12-15. Для вас це вже, математиці вас дуже добре вчили, краще, ніж американців, я знаю це. Для вас вже зрозуміло, що якщо це 12 хвилин, то вам треба на 60, а то 70% скоротити вашу писанину. Берете нові аркуші паперу і переписуєте. Тепер вам треба вже задумуватися, що залишити, що є більш важливим, а що є вже таким, що треба позбавитися в цьому тексті. І отак ви переписуєте, якщо треба, 3, 4, 5 разів. Як там у вас соображаловка працює, да, роботи. От. І поки ви це не зробите, що ви в спокійному темпі можете це за 5 хвилин видати, ваш тоді, ну, доклад готовий. Маленький вступ, речення 2, основна частина, злочин чому конкретно. Не, ну, сентенції не повинно бути, ця влада злочинна, от вони такі негідники, от Бог їх покарає. Це ну, повикладайте, бо ви тільки, ну, займаєте час цим. Прізвище, ім'я по батькові повинно звучати, да? Посада, де це відбувалося географічно, в час, коли, період, з якого по який, да? Які ще інституції державні, що то слідчі, а потім прокуратура щось почала робити, а потім те, і ви бачите, що ознаки одні ті, що людина, ви прийшли, людина до розмови вже була готова, тобто хтось його вже підговорив, зрозуміло, да? Тобто ознаки змови, ознаки злочинної змови повинні звучати. Ми це повинні бачити, і тоді ми зможемо на цьому матеріалі, на цих цеглинках, які я вам пропоную самим кожному виліпити цеглинку, на цих цеглинках, коли ми з'їдемося і звеземо ці цеглинки, і при правильній модерації організації Конгресу, яка буде цим цементом, який зліпить з цих цеглинок, щось цікаве, я думаю. Так,
Розвернута відповідь, але це треба було зробити. Як щодо Гриценка? Пана Гриценка, ну ми можемо його теж запросити, але я не думаю, що будь-хто, в кого є там президентські амбіції, у пана Гриценка є президентські амбіції, я не думаю, що вони поїдуть. Вони всі зараз будуть дивитися, як це так, щоб там потім СБУ не ходили, не питали в них запитання і все таке інше. Люди боягузи, почнемо з цього. Хоча пан Гриценко досить смілива людина, я пам'ятаю, він перший з таких офіційних лідерів опозиції, скажімо так, почав критикувати Порошенка на телебаченні, коли ще всі язичка сховали в дупу, він вже це робив. Але поїде він чи ні, я дуже-дуже сумніваюсь в будь-яких цих, чесно кажучи, лідерах, тому що, ну, люди ж не просто так кажуть, що лідерів немає, да? Тому що треба, щоб лідер був з лідерськими якостями. Одна з лідерських якостей – це сміливість і принциповість. У пана Гриценка це є, але поїде він чи ні, я не знаю. Запросимо. Так, ви хочете дуже на конгрес? Встигнете. Чи буде Саакашвілі на конгресі? Не знаю теж. Пана Саакашвілі я особисто запросив. Від пана Саакашвілі поки що мовчанка. Він дуже у нас в Європі зайнятий. І що там відбувається, я не знаю. Може, він теж вважається якимсь занадто радикальним чи щось таке. Ну, я повторюю, ми не повинні... Ви бачите, скільки у нас ознак патерналізму, да? Бачите, скільки ви питаєте про якісь персонажі, да? Селебриті, да? Знаменитих людей. Вам всім хочеться, щоб якась знаменита людина, да, долучилася, і тоді це що? Становиться начебто більш легітимним якимсь, да? Це вже, ой, якщо Трамп приїде, ви собі уявляєте, якщо б Трамп приїхав, оце було б здорово, да? Оце було класно, оце дуже погано, що ви так думаєте. Це означає, що ви не є masters and commanders своєї власної долі. Що ви настільки звикли бути пішаками, що хтось буде вас совати по шаховій дощі, що це просто, ну, чесно кажучи, вже навіть не смішно. Це вже навіть не смішно. Звикніть до того, що проста людина, простий волонтер, простий активіст, простий громадянин може вирішувати свою долю. І може навіть себе запропонувати на посаду президента. Чому ні? Чому ви повинні користуватися цим постійним меню з піцерії, яке вам пропонують олігархи вже декілька десятиріч в Україні? Виходьте з цього кола, виходьте. Я знаю, що вас зазомбували, вас трошки, да, ну... Для того Бог мене, може, і послав, щоб я вам трошки розбудив. Так, я не можу читати те, що пані Орися написала, як я розумію, по клавішам стучала, а не переключила на українську. Я не знаю, яка буква де знаходиться. Вибачте, вам треба буде. Михайло буде запрошений? Який? Якщо Саакашвілі? О, бачите, скільки людей питає? Бачите, як всім треба лідер, щоб з'явився, да? Ми нещасненькі, ми нічого зробити не можемо, дайте нам Саакашвілі. Ну, хоча б Гриценко, да? Хоча б, ну, ладно, Семенихіна, хоч, ну, когось давайте, ми ж, куди ж ми без поводиря, да? Саакашвілі запрошено, він мовчить. Якщо не хоче, то не хоче. Пан Гриценко вже сказав, що треба чекати на вибори президента, все інше він вважає не до... Ну, далі я вашу думку розумію. Ну, те, що я сказав, моя оцінка, не відрізняється. Юлія Тимошенко буде запрошена? Ні, Юлію Тимошенко запрошувати ніхто не буде, тому що, ну, я особисто знаю з... матеріалів Федерального бюро розслідування Сполучених Штатів Америки причасність у минулому Юлії Тимошенко до незаконних фінансових оборудок. Конкретно ця людина зробила великі надприбутки, коли в неї були ще до свого прем'єрства, коли в неї були якби відносини з нелегальні або тіньові відносини з урядовими посадовцями України, і які за її вдячність робили ціни на газ, де була корупційна складова, яку вона могла ховати свою кишеню. Тому цю людину, як корупціонера,
І одного з архітекторів корупції в Україні запрошено не буде. У кого якась інша думка, це ваше право вірити, молитися, можете там ікону намалювати, в куток поставити і падати на коліни, хоч розбити собі лоба. Мені все одно, мене це не цікавить, в мене нема симпатії, антипатії, я лише спираюсь і, як правило, я люблю спиратися на документи, складені справжніми професіоналами. Бо документам українським, як правило, я не вірю, бо і всіх за гроші, там, хто кому коли треба було, робили звинувачення, там, обвинувачення. Я на це навіть не дивлюся і не спираюся. Я спираюсь, вибачте, Федеральне бюро розслідувань, я поважаю американське, тому в мене така думка. Тому пані Юлію запрошено не буде. Вона може подати заявку, може ми її розглянемо, може вона там навіть з'явиться, я не знаю. Але запрошувати спеціально її не буду. Рустам, що тебе наштовхнуло на таку велику справу, як очолити і діяти? Ну, по-перше, я нічого не очолюю, я просто пропоную вам дизайн мотора або, скажімо так, транспортного засобу, на якому ви можете сісти і поїхати. Куди ви поїдете, це вже, ну, я теж можу порекомендувати, я б на вашому місці їхав би в цьому напрямку. А в якому ви поїдете, це вже інша справа. Це перше. По-друге, що наштовхнуло? Ну, я не знаю, я побачив цю несправедливість, знаєте. Мені допомогло те, що я був в західному світі, я конкретно в Америці. Я звик до цінності людського життя в Сполучених Штатах Америки. Я звик до відносин між урядом та виборцями в Сполучених Штатах Америки. Я звик до свідомості натовпу. Або населення, або як електорату, як хочете це можете назвати. Я до цього всього звик, і коли я потрапив в Україну, перше, саме болюче, що для мене було, це навіть не відсталість, або затурканість людей, або їх егоїзм побутовий, який їм дуже заважає. Мене насамперед вразило цинічне відношення до життя, здоров'я людей, оці всі тетухани, всі ці... Тобто я побачив просто групу кримінальну, саму справжню, яка тепер вже не на локальному просто рівні, а вийшла на державний рівень і використовує державні установи як зброю проти власного народу, як засоби гноблення і пограбунку власного народу, ну і плюс там всі ці засоби масової інформації, все. Ну, тобто, це так видно неозброєним оком, особливо оком свіжої людини, яка приїжджає з Заходу і все це. І я, якби я був просто американцем, то я багато чого не зрозумів. А так, як моє минуло там було, да, і перші 5 років незалежності України, я пам'ятаю ці, ну, 90-ті, да, як ці всі розборки, я пам'ятаю, як міліціонери нарешті взяли владу в свої руки, да, і під себе підмяли цих бандитів кримінальних і все, і самі стали бандитами. Я це все пам'ятаю. На моїх очах я пам'ятаю, як Беркут роздягав, роззував повністю нещасну людину, яка там на Запорожці з причепом їздила на базар, і вже він повертався з базара з грошами, як вони його грабували просто посереди дороги на цій трасі Київ-Житомир. Я бачив це своїми очами в 96-му році. От, і ніхто їм підійти до них не міг щось сказати або щось зробити. Тобто, ну, я бачу злочинців, які використовують державу, державні установи для того, щоб грабувати мільйони людей, і при цьому роблять показуху для всього іншого світу, що начебто це, ну, все нормально, все законно, вони там борються, вони там стараються, все таке інше. Ну, я не повинен нікого агітувати, я думаю, що ви самі на собі всі наслідки відчуваєте. А в мене з дитинства загострене відчуття справедливості, і я вирішив щось відносно цього робити, за що мене дуже швидко було там вкрадено, там тортури, побиття, да, і майже не вбили, то це мене ще сильніше, якби. Але деякий час, там 2.5 роки після того, як це сталося, 2 роки, я ще роздивлявся, я ще намагався. Бо коли мені починають пропонувати, партію треба організовувати, або референдум, я все це пройшов. Я спробував усі цивілізовані методи і впевнився в тому, що вони не просто не функційні саме в цій державі, саме в цих умовах, саме з цією так званою політичною елітою це працювати не буде. І тоді я прийшов до того, що я прийшов. Це досить, я думаю, врівноважене рішення, яке я витратив роки на вивчення проблеми. Я вибачаюся, не просто так, щоб прибіг і сказав, давайте так робити. Ні, я все старався робити дуже
в таких рамках, знаєте, миролюбивих і все таке інше. Це все не працює. Це все не працює. І головна проблема, я прийшов до висновку, є безкарність, повна безкарність, повна кругова порука, і це робить цих злочинців ще більш нахабними. Це іде така спіраль, і вона розкручується цинізму злочинів. І ви вже можете порівняти навіть, що ще саме Янукович, зараз це ще більш цинічно, більш промірковано відбувається. От і все. І єдине ліки – це справедлива кара. Бо безкарність, вона, ця хвороба прогресує. От і все. Тому я прийшов до того, до чого я прийшов. Ну, а хто боїться, або вважає, що це не його справа, ну, це вибір цих людей. Кожен вибирає, як прожити решту свого життя, да, по-своєму. Я був на віче з маломужем. Я вас поздравляю. Що, як змінилося життя українців в результаті віче? Електорат націоналістів зараз не більше 15-20%. Перемогти буде дуже важко. Пан Віктор... Ну, ми тут взагалі питання задаємо, я на них відповідаю, але якщо ви кажете про 15-20% підтримки націоналістів в Україні, то я повторюю, зараз підтримка, і тоді навіть була підтримка націоналістів, дуже низька, вона порядку 5-8% всього-навсього. І я думаю, що вона зараз буде ще нижче, тому що лідери націоналістичного руху в Україні за останні 4 роки зробили дуже багато для того, щоб люди зневірилися. Тобто, ще в 2014 році ані «Свобода», ані «Правий сектор» не потрапили в парламент, фактично, да? Чи що там, чи «Свобода» трошки, я вже не пам'ятаю. Ну, «Правий сектор» навіть не потрапив. От. А зараз я не думаю, що набагато краще стало. Так що 15-20% підтримки націоналістичних якихось взагалі ідеологій в Україні, я думаю, що це дуже завищена статистика. І проблема в тому, що ну, треба пропонувати людям зрозуміле, реальне, і ідея, організація, дія. Ідея, організація, дія. Якщо є ідея, якщо навіть зробили вже організацію, то час приступати до дії. А от приступити до дії ніхто так і не рішився. Чи буде Вакарчук на конгресі? Пана Вакарчука ми запросимо. Знайдемо його контактну інформацію, і не дуже легко знайти. Ми його запросимо. Він є незалежною абсолютно людиною, ніякі американці за ним не стоять, незважаючи на міфи, чутки. Ну, чутки і українське суспільство, ви знаєте, що це поки що не, ніяк це не розірвати. І запросимо його. Якщо він захоче навіть ну, бути одним з кандидатів на цих праймеріс, ніхто йому цього заборонити не може і не збирається. Вибачаюсь, ви не є ще одним з тих, хто відводить людей від чогось суттєвого. Бо вже по мітингам ходив, в містечку палаточному був, є якісь плани, чи знову зустріч, бла-бла-бла, і роз'їхались. Пане Андрій, я пропоную зустрітися, зробити бла-бла-бла. Як наслідок цього бла-бла-бла, я пропоную зробити три паралельних якби, структури. Це Український народний трибунал, що повинно стати паралельною структурою існуючої суддівської влади, повністю корумпованій в Україні. Я пропоную зробити конституційно-кримінальну комісію, яка повинна стати альтернативою Генеральної прокуратурі України, яку ми, я дуже сподіваюся, оголосимо злочинну організацію. І також під командуванням закордонних частин Української повстанської армії, які знаходяться за межами України, тобто за межами доступу арматур, титушок, да, і всього цього, всіх цих методів, якими вони борються з людьми, хто повстає проти цього режиму, буде один з підрозділів таємної екзек'юти, яка буде виконувати, вчиняти справедливе покарання справжнім кримінальним злочинцям. Як ви вважаєте, люди, які приймали участь в вбивствах людей, цивільних, нічому не винних, да, людей, які там протестували десь чи ще щось, як ви вважаєте, вони кримінальні злочинці чи ні? А якщо ця людина приймала участь в викраденні та вбивствах, наприклад, більш 100, то як ви вважаєте, це вже, ну, чикатіло називається, да? Чули про такого? Тільки вже в державних погонах і з державною корочкою. Це серійний вбивця. Як ви вважаєте, серійним вбивцем в будь-якій цивілізованій країні світу, як, що роблять?
От все, що я пропоную. А те, що там палаточне містечко, я вам вдячний, що ви це робили, треба показувати. Це демонстрація спротиву, це, ну, відкритий такий демократичний засіб боротьби. Ну, я пропоную переходити до дій. Я ні на кого не чекаю. Я знаю, що 40 мільйонів людей в Україні і 5 мільйонів, а то вже більше, людей за кордоном, я знайду достатню кількість людей для того, щоб цю справедливість згідно вироку судового органу, а хто його там визнає, не визнає, то це нас не цікавить, тому що, ну, вибачте, но ваші суди ми теж не визнаємо. Ваші суди, які беруть людину, яка явно, бо не було нікого іншого з відрубаною кістю руки, розумієте? Хто тримає так Калашников? Був тільки ця людина. І коли ці суди цю людину випускають під браслет, і через 3 доби ця людина зникає, а потім вже з'ясовується, що він вже в Росії, то вибачте, то це не суд, це не суддівська гілка влади, це франшиза. Це франшиза російських спецслужб. Ми такі суди не визнаємо, і народ України має право на прямі засоби народовладі згідно статей відповідної Конституції України. І якщо ця суддівська гілка ніяк не працює багато років, ніяк люстрація не відбувається, реформація не відбувається, значить українці мають право скликати конгрес і на ньому заснувати свій власний суд. Не корумпований, не маючи ніяких відношень, де судді не їздять на машинах BMW за 80 тисяч доларів салону і все таке інше, те, що я своїми очами бачив. Тобто я до цього закликаю, а чи є це відволіканням вас від чогось суттєвого? А в мене питання зустрічне, а чим суттєвим ви конкретно займаєтесь, скажіть мені? Я відвожу людей від чогось суттєвого. А чим ці люди останні 4 роки після Майдану суттєвим займаються, скажіть мені? Мені навіть, ну, посмішку це викликає. Чим суттєвим ви займаєтесь? Таким суттєвим, що воно от ось-ось повинно вже дати результат, да? Ось-ось, залишилось там 5 хвилин, да? А Ташбаєв прийшов і вас відволікає. Щоб ви ж, не дай Боже, цього результату не досягли. Я думаю, що, по-перше, у вас нічого суттєвого, ну, не існує. У вас не існує нічого суттєвого. Всі ваші, ну, дізнайтеся про долю волонтерського десанту в Міністерстві оборони, наприклад. Де вони всі? Дізнайтеся, пам'ятаєте, був волонтерський десант. А тепер провірте всю інформацію, скільки їх залишилося, хто залишився, хто ні, і чому, і все таке інше. І так все інше, так все інше. Чому? Тому що головна причина – це повний контроль над державотворчими, державокерівними процесами в Україні від групи, невеличкої групи мільярдерів, олігархату. Це головна причина, це головний генератор, це головна, це нуклеус, це реактор цієї атомної станції, якщо хтось не зрозумів. Да? І від цього виходить все інше. Ваше зубожіння етичне насамперед, а потім фінансове. Від цього виходить агресія якоїсь іншої країни, коли вони бачать, що країна послаблена, то можна і чоловічків яких завести, да, може і погрози якісь робити, можна щось зажати, віджати, бо країна послаблена. Країна в полухаусі такому. І все інше. І цією причиною ніхто нічого не зробив. За 4 роки, повторюю, ніхто нічого не зробив. Або красиві програми, або красиві марші. Ну, я взагалі вважаю, треба дівчат, такі дівчата в Україні дуже красиві, ноги такі длінні, все, в такі юпочки, в ці гусарські всі діла, як в каледжах американських, барабани, і вперед з барабанами, щоб ще оркестр був. Дуже красиво вони марширують з цією паличкою, все діла. Хто що зробив, щоб хоч один олігарх не мав впливу на владу в Україні, на державні установи. Ніхто нічого конкретно не зробив. Прилітає пан Медведчук, і не дай Боже, які ще журналісти будуть знімати, то їх ще побили. Жодного націоналіста. Жодного. Я вибачаюся, це людина, яка була адвокатом на процесі Стуса Василя, якого відправили в концтабори радянські, де він загинув. На смерть його відправили. І ця людина була адвокатом, яка не те, що не захищала, а яка стала і сказала, я його обвиняю разом з прокурором і всіми, і всім совєтським народом. Ось що він сказав. І ця людина у вас прилітає, і жоден націоналіст нічого йому зробити не може. Вибачте,
Вибачте, я з безполими справи мати навіть не хочу. Безполе – це коли яйця відрізали, зашили, євнухи ходять по країні. В шевронах із прапорами. Євнухи. Бо це яєць, у людей немає. Якщо Медведчук прилітає, улітає, все таке, після того, що він зробив відносно Василя Стуса. Все. На цьому націоналізм закінчується. І я за те, щоб коли там пан Медведчук прилетить, о, багато людей мені скажуть, та ти що? Та Путін нападе. Та мені посрати, я вибачаюсь. Це падло відправило українського патріота, націоналіста, талановиту людину, як, зброя котрої була перо, він був поетом, письменником, концтабір. Ми читаємо всі ці історії репресій, голодомору, і ми китаємо головами, боже, який падає, ну вже ж ми нічого зробити не можемо, їх вже нема. Ось все ходить, та ще з мільярдами, та ще знущається. І ви нічого не робите. Ну вибачте, ну я не з цієї категорії. Пан Медведчук, вам привіт. Готуйте яйця, ми їх будемо відрізати. Ну, це я не Коханівський. Я шибки бити не буду. Будемо різати яйця. Не вірите? Подивіться Sons of Anarchy, американський серіал про байкерів. Ось що ми робимо з підарасами. Ми їм ріжемо яйця. Прив'язуємо до дерева, ріжемо яйця. І ваша та охорона, будуть яйця відрізані теж, якщо будуть бігати. І все. А хто мені почне розказувати всі великі стратегії? Та ти що, Медведчука тронути, то це все. Ну, то якщо у вас немає яєць, то що я можу зробити? То вам все буде, да? А Україна буде жити, якщо хоч 5 людей будуть стояти, 3 з автоматами, 1 з кулеметом, 1 з гранатометами, і будуть боронити останнє навіть, що залишиться від цієї країни, то Україна ще буде жива. А коли ви всі дуже розумні на диванах там або в своїх штабах партійних, і ви розсусолюєте, ой, то ж не можна зробити, то не можна зробити, то вибачте. То володар вашої долі і вашого життя – це Володимир Володимирович Путін, а не ви. Або Порошенко, або ще хтось. І не треба ці гімни співати і прапорами махати. Бо ви вже визнаєте, що Путін є ваш мастер. Вибачаюсь, трошки емоційно. Ні, ну... Нью-Йорк аеропорт, отут поруч. А саме Бен Ладен, після того, як завалили ці, ну, skyscrapers, да, ці World Trade Center, 11 вересня, на моїх очах це відбувалося, да? Через 2 роки Осама Бен Ладен сідає на літаку в Нью-Йорк. Як ви думаєте, що буде? Як ви думаєте, що б йому було? А у вас все нормально. Ви що, та не ж, бо це ж кум Путіна. Яєць немає, там нічого немає, там таке, як кукла Барбі, знаєте, там, ну, щоб дітям нічого там не дуже, то там от куклу візьми, там, от щоб проміж ногу куклу, це у цих людей. Це капець якийсь, ви всі вмирати будете, ви що, вічно жити будете, чи що? Я не розумію. Ви будете жити вічно? Ви хочете жити вічно? Це не мої слова, це слова Центуріона, Римського легіону, який через 3000 років люди ще пам'ятають. Ви вічно збираєтесь жити, чи що? То проживіть, як люди. Проживіть, щоб в дзеркало на себе подивитися і поважати те, що ви там бачите. Медведчук шастає туди-сюди. Їм все до сраки. Вони смолоскипи запалили, йдуть там. Польському пану? Що, ви що? Який польський пан? Воно вбився, совєтський, у вас туди-сюди літає, їздить, як ні в чому не бувало. В Києві проводить весь час, а ви... Коротше, я не хочу вже. Досить, я думаю. Зараз, да, зараз почнуть писати, як я принижу націоналістів. Взагалі, моя головна мета – принизити націоналістів. Я націоналістів принизити не можу. Бо націоналістів принизити неможливо. А ті категорії людей, які я називаю, це не націоналісти, це самозванці. Недостатньо назватися словом... ім'ям Бандери. А треба піти і вбити міністра внутрішніх справ тієї країни, яка вас гнобить. Це те, що Бандера робив. І за що він в залі суда стояв. І за що його було звинувачено і в'язницю відправлено. Оце Бандера. Оце Бандерівець.
А назватися бандерівцем, в Фейсбуці написати свободи там, я бандерівець і пишаюсь цим, то йдіть ви в сраку з такою бандерівщиною. Вибачаюсь. Бандерівці, бляха-муха. Чи вважається злочином протидія вчителів переходу на державну мову навчання? Так. Це порушення конкретних статей Конституції. Бляха-муха, завевся, да, цим націоналізмом. Ну просто вже сил нема. Міхо Саакашвілі точно приїде, не знаю. На Міхо Михайло, так. Всі важелі використовувати. Ну да, використайте один свій важель. У вас є свій важель. Ваша воля незламна. Які важелі, от скажіть мені, які важелі використовували люди, які йшли на смерть на Майдані? Вони чекали, поки там Міхо прийде, чи хто, чи Гриценко прийде, тоді вони підуть, да, на цей беркут. Чи вони самі йшли? Розумієте? Будьте гідними цих людей. Оце і є вшанування їх пам'яті. Не слова, не свічечки, не герої не вмирають, а ваші акції. Action speak louder than words. Вчинок гучніше, ніж будь-які слова. Ви шануєте їх пам'ять? Вони не чекали на Саакашвілі, на Гриценка, ще на когось, для того, щоб іти і робити. То йдіть і робіть. Якщо ви їх шануєте. На Майдані не було лідера. На Майдані не було розуміння взагалі, а не лідера. Соболєв буде запрошений. Соболєв буде запрошений. Непогано, що приїхав на конгрес Ігор Громов і Артем Фурманюк. До їх точки зору як журналістів. Ігор Громов написав, що я скликаю конгрес, тому що Наливаченко назвав мене алкоголіком. О, це був Ігор Громов. Не знаю, чи це та ж сама людина, чи ні. Ну, там у нього 7 тисяч послідовників, я думаю, що може так. Ну, хай їдуть мені-то що. Хай люди їдуть, треба їх точку зору, да? Ну, коли людина вже починає... Ну, по-перше, це дуже цинічно і неприємно. Він навіть не подумав, що людині, яку там били, вбивали, катували, неприємно таке чути навіть. Він, ну, тобто у цієї людини навіть нема етики якоїсь, да, розуміння, співчуття. Це воно відсутнє. От, і людина, не вивчивши знову тему, починає щось придумувати, да, гіпотези свої розводити, то до такого журналіста, журналіст не повинен таким бути. Журналіст повинен бути дуже ретельною, розумною людиною. Я цих навичок не бачу. Запрошувати їх ніхто не буде, захочуть приїхати, хай їдуть. Може приїхати взагалі невідома нікому людина з якогось міста провінційного, яка буде розбиратися в всій системі, в поліції, успішно виграти всі дебати. Пані Ольга, абсолютно правильно. От люди цього не розуміють. Люди настільки не звикли. Люди звикли, що є президіум Верховного Совєта СССР, да? Совет міністрів, да? І диктор програми «Время». От вони настільки звикли, вони дітям своїм передали. Розмовляєш з молодою людиною, якої 20-25 років, вона в Радянському Союзі доби не мешкала. І бачиш перед собою вже старичка такого, 18-річного, да, який оперує цими радянськими всіми тезами, бо в нього нічого немає, йому все це передали далі. Це моя відповідь. Пам'ятаєте, мене вже скільки років задобують, а кого ти бачиш президентом? Я ж сказав, це буде або чоловік, або жінка, да, там, з відповідними статевими органами. І люди не можуть зрозуміти, чому я так кажу. Саме тому я так і кажу, що президентом, кандидатом президента може стати будь-хто завгодно, і це позитив, це нормально є. Нічого страшного в цьому немає, небо на землю не впаде. Поїхати обійняти тебе. Пан Андрій, ще обіймемося, слухайте, ще предстоїть боротьба серйозна, ще предстоїть все, що завгодно, і навіть зі зброєю в руках, можливо. Я прекрасно віддаю собі, якби, звіт, до чого це все може привести. Запросіть, будь ласка, Олексія Кучеренка. Пані Катерина, ми не можемо знати всіх, хто порядні, дуже досвідчені. Будь ласка, запрошуйте саме, запрошуйте. Офіційно запрошення може не бути, але людина може подати і сказати, що я там розмовляв з тим, я хочу, мене цікавить, я хочу там або як гість, запросіть мене, будь ласка, і це не проблема, я думаю, тут соромитися нема чого, або як делегат.
Але якщо делегат, то треба там більше інформації надати. Ми не можемо просто всіх знати, хто там порядний, хто непорядний. Ви знаєте порядну людину? Будь ласка, запросіть людину. Неофіційно, не від конгресу, але запросіть його написати нам, да, там, або запропонувати свою участь. Щось таке. Так, Антон Насенко. Добрий день, пане Рустаме. Добрий день вам, Антон Насенко. Антон Насенко, я вас розфрендив вчора за те, що я побачив, що в своїй стрічці ви перепостили з російського, повторюю, джерела.ру написано. Путін щось правда.ру. Це взагалі, ну я не знаю, це... І там світлина, там танк російський, флаг цієї так званої ДНР, ЛНР, чи Новоросія, чи що там. І назва статті «Україна вже готова або згодна», російською мовою все написано, «стати під флаги Новоросії», тобто здатися чи щось таке. Я вас за це розфрендив, я вас попереджую. Якщо я ще побачу, що ну, не треба косити під дурника і не розуміти, що відбувається. Якщо я побачу ще раз, що ви намагаєтесь зібрати інформацію про учасників Конгресу або впхнути будь-який різновид рашистської пропаганди, то я вас ще й забаню. Поки що я вас не банив, але я вас вже розфрендив. Або, ну, якщо ви не розумієте на четвертому році, да, цих так званих відносин з Росією, бо я не знаю, як це назвати, я, ну, називаю це війною, але офіційно це не війна. Якщо ви це не розумієте і ви розповсюджуєте такі, з таких джерел і таку інформацію, то ви працюєте конкретно, може безкоштовно, може тому, що ви дурник і не розумієте, але це не має значення, ви працюєте на їх пропагандистську машину. Тому я вам роблю серйозне зауваження і попередження. Я ще десь побачу це, одразу я вас забаню і все. Ви не будете мати змоги якби людям тут мізки мутити. Гордон каже, що за Корчуком стоїть Сорос. Гордон не є істиною в останній інстанції. Гордон дуже полюбляє також не тільки фактаж. Він змішує фактаж з власними фантазіями. Тому на це треба звертати увагу. І Гордон не є ну, reliable, тобто надійним джерелом інформації. Це просто його суб'єктивна думка. Саме тепер Радіо Свобода пише про 57 конгресменів США. Я про це вчора робив коротенький етер і все це пояснив. Це не тільки Радіо Свобода, це розійшлося по багатьом. Ми будемо робити відповідь на це проєврейське лобі лібералів, конгресменів-лібералів. Вони всі там були антитрамповськими, вони всі за ці постійно ці геї, там євреї, холокости, всі ці діла. І тут от вони знайшли собі тепер нову якби причину для звернення. Звернення це до Держдепартаменту для того, щоб Держдепартамент тепер одного з них назначив як спеціального інвоя, щоб той їздив по світу і всіх дивився, щоб, не дай Боже, ви відмовитись, що був Холокост і все таке інше. Я думаю, що нам треба, по-перше, зробити відповідь на фальсифікацію історичних даних про те, що Степан Бандера та Роман Шухевич були колабораціоністами нацистського режиму. Ні, вони були борцями і воїнами проти нацистського режиму. Це спотворення фактів. І на цьому вони базують всі інші звинувачення. Це перше. І по-друге, да, нам треба лобіювати також перед всесвітнім політикумом питання Голодомору. Бо чомусь Холокост чули всі у світі, а Голодомор чули тільки досить мала частина людства. Нам все це треба, і ми на Конгресі виділимо для цього час, підготуємо трошки зарані. Ми в другій частині роботи Конгресу, вже, може, фінальний день, ми будемо робити звернення до Конгресу Сполучених Штатів та парламентів демократичних країн світу. І в цьому зверненні, я думаю, ми вкажемо обов'язково, спираючись насамперед на американські джерела, на американські документи, а не просто там якісь там чутки про те, що ця інформація є неправильною, і ми повинні стояти на захисті нашого heritage, тобто української культури та історії на всіх фронтах.
Порошенко до Корчука зараз немає відношення, точно. Пані Галина, Львів, ну давайте, ми що тут плітками, ми тут зібрали, щоб плітки з пустого порожні. Ви Корчука знаєте особисто? Я з ним не знайомий. Ви Порошенка знаєте особисто? Ви з Порошенком там, ну десь два дня, може, на тиждень проводите, да? Що ви можете почути, що людина каже, там, або побачити якісь ознаки, що він там... Вакарчуку дзвонить по якомусь тайному телефону. Ви нічого цього не бачите, не знаєте. Як ми можемо сидіти і спекулювати про те, в чому ні ви, ні я нічого абсолютно не знають. Я не розумію цього часопровадження. На що ви витрачаєте своє життя? Ви знаєте, що ну, це годинник з обратним відліком. Ну, життя закінчиться. На що ви витрачаєте ці безцінні хвилини? На обговорення чого? Того, що ви не маєте жодної клямки в голові, я не маю жодної клямки в голові. Я не розумію цього. Давайте, ну, забувайте про це, забувайте. Це хвороба суспільства. Залиште це східним сусідам. От нехай розмовляють про, як поляки і американці в лавах ЗСУ там б'ються шахтарями. Оце їхня любима тема, то хай вони цим займаються, ну, менш нею. І цим свою країну приводять до більшого і більшого, якби, ну, занепаду. А нам країну треба піднімати вверх. Для цього що треба? Позбавитися, ну, сміття. Розумового, вербального, іншого. Націоналісти поїхали до Холодного Яру шанувати знаметами, шашликами. Не хочу коментувати. Ну, давайте не будемо коментувати. Валентина Бушанського буде запрошена? Обов'язково. Валентина Бушанського, знаю персонально, поважає дуже сильно людину. І взагалі, якщо його не буде на Конгресі, то і Конгрес буде не той, я так вважаю. Валентин Бушанський обов'язково. Порядна людина, справжній націоналіст, справжній лицар, що стоїть на захисті української культури і української історії. На Конгрес не реагуй, треба перевірити Ташбаєва. Ну, як сказав класик один російський, судді хто, да? Ну, вони мене будуть перевіряти. Шановні добродії, до того, як я попав в Україну, я працював в компанії, дуже престижній американській, Fortune 500 Company. За моїми обов'язками по роботі я повинен бути, ну, відвідувати стратегічні об'єкти Сполучених Штатів Америки, які під спеціальним захистом від тероризму. Для того, щоб отримати доступ до цих об'єктів, я пройшов спеціальну перевірку. І я її повинен був проходити щорічно. Після того, як одне одоробло на прізвище Налівайченко зробило заяву по національному телебаченню, і весь світ це побачив, що я є агентом ЛНР, ДНР так званих, і взагалі рукою Кремля, і коли я побитий, ледве живий, повернувся в Сполучені Штати, Homeland Security за вимогою сенатора Маккейна офіса та Держдепу, окремо два запити було одразу подано, бо сенатор би не відмився, якщо він з російським агентом мав справу. Розумієте? І Homeland Security мене перевіряв, мою діяльність за останні назад на 15 років. І я вийшов чистий, і тільки після цього Держдеп зробив офіційну дипломатичну ноту протесту відносно замаху на моє життя та вбивство. Оце люди, у яких багатомільярдний бюджет, сучасні гаджети, і які контролюють кожний телефонний дзвінок, кожну проводку кредит-карти і кожну... будь-який повідомлення в будь-якому чаті, де тільки інтернет не використовується, на планеті Земля. Ці люди мене перевіряли. Так хто мене буде перевіряти? Я вибачаюсь, кугути, у яких закордонного паспорту ніколи навіть не було. Я вже не кажу, що у вас немає ані засобів мене перевірити, ані можливості, ані знань, ані кваліфікації. Нічого нема. Ви це називаєте СБУ, коли приїжджає американець, який ніколи не був ніяким агентом з протилежної сторони, а навпаки ворог цієї системи більшовицької, цього руського міру, і його офіційна, сама серйозна Security Organization of Ukraine оголошує агентом. То які ви професіонали? Чого варта ваша оцінка? Чого варта ваша перевірка? Ви кугути, ви хуторяні, сидіть там,
І не рипайтесь, і дайте людям, професіоналам робити свою справу. Навіть захистити. ООН і УПА я повинен використовувати американські джерела. Бо понаписували там, ну що завгодно. І кожна жаба хвалила своє болото. Про що це рушники і написали. Що картину об'єктивну в 53-му році не можна відтворити, тому що вся еміграція, що понаїхала, кожен свою версію розказує. Ви навіть в цьому єдності немає. Перевіряти ви мене будете. Та, слухайте, відпочиньте вже, заспокойтесь. Вчіться, поки вас вчать, бо так і помрете темненькими і забитими. Та ж байво вони будуть перевіряти. Перевіряйте. Ой. Тумба-юмба, бляха-муха. Та ж байво вони перевіряти будуть. Перевіряйте. У вас нічого. Ви розвідку зробити не можете нормально. У вас був лісник один, який на щось був здібний, і ви його злили, здали, зрадили людину. Зрадили. І дали Кремлю його знищити фізично. Про що мова? Це тумба-юмба. Забудьте, у вас копія нафіг та щити. Та ножі зроблені з каміння. Оці калашникові розбарахоліни ще з Радянського Союзу вже залишилися. Зброї навіть сучасної. Поки 20 гвинтівок з Америки вам не прислали, ви що таке 338 калібр не знали? Перевіряти вони мене будуть. Перевіряйте! Перевірте, скільки я вам грошей дав на фронт. Перевірте. Назовіть мені суму, мені цікаво. Ви спеціалісти великі? Скільки грошей, US dollars, Рустам Ташбаєв дав вам на фронт? На фронтові потреби. Назовіть мені суму і тоді... Хто назове правильну суму, від мене ліцензію, напишу прямо в етері, скажу. Оці люди мають право мене перевірити. Вони хоч це змогли з'ясувати. То я вірю їх можливостям. Ви знаєте, як СБУ по вам працює? Там сидить лярва, яка з лісником це справу, я її ще вичислив. Сидить і вручну дивиться, хто лайки поставив. Вручну сидить, дивиться. Ось ваші методи сучасні там. Нічого немає. Нічого немає. Що з барського плеча там американці дадуть якусь там, я не знаю, машинку, якийсь комп'ютер. Оце все, що мають. Перевіряти вони мене будуть. Себе перевірте. Та свої ряди почистите від справжніх агентів Кремля, які сидять в кожній вашій організації. В кожній вашій організації сидить людина з Лубянки. Ой. Дєцький сад, нафіг. Вакарчук. Що у нас тут ще? Так, ну це все у нас спекуляції. Які там у нас націоналісти, такі вони, не такі. Антон Насенко, ви моє попередження почули. Ластити мені тут не треба. Щира правда Рустама. А потім постити... рашистську цю херню. Ми все бачимо. Програма схеми. Поліція знищила речові докази у справі сина Авакова. А що ви очікували? Це ж син Авакова. Це ж тумба-юмба. Це що, сучасна держава? Де люди розуміють, що ким би ти не був, якщо ти робиш щось неправильно, ти шкодиш. Держава, хід розвитку держави і суспільства уповільнюється. Ти вкрав, ти кожне з нашої дитини, значить, вкрав. Ви за дітей готові порвати чи ні? Я бачу, що ні. Ще не готові. Ростама, мій знайомий два рази подавав заявку на реєстрацію для участі в Конгресі, а ще досі не отримав. Пані Галя, вашому знайомому, будь ласка, пусть мені сюди в приват напише, я перевірю, на яку пошту, бо він явно кудись посилає цей лист, який нікуди не доходить. Йому треба перевірити пошту, бо ну люди ж подають, ну вибачте, в нас вже 150 делегатів на цей момент. 150 делегатів. Ну ці ж люди якось вже направили цю заявку і отримали відповідь, правильно? Нехай перевірить, ще раз підіть на сторінку Конгресу, подивіться перший пост зверху, там в кінці посту написана конкретна адреса, там щось перший, там First Ukr Congress, щось таке, gmail.com. Будь ласка, пусть ще раз перевірить,
конкретно скопіює, запастить і направить. Бо ну це не серйозно. Якщо він два рази направляв, то він два рази направляв по неправильній адресі. Значить, якщо ми не могли отримати його заявку. На всяк випадок, хай мені пише в приват, пише прямо, от Галя Петровська за мене казала, я такий-то, я посилав, нічого не отримав, тоді я вже в ручному режимі якось з'ясую, як це зробити. Дякую. Бережи вас Господь. А, добре, бо коли кажуть, бережи себе, як я повинен себе берегти? Що, я не знаю, кольчужку якусь здягнути чи що. Ну, бережу як можу. Ну, дивлюсь, коли дорогу перехожу, дивлюсь ліворуч, а потім праворуч, а потім знову ліворуч, а потім перехожу. Ну, а що я ще можу зробити? Я працюю, в мене професія одна з 10 найнебезпечніших по статистиці. Я, ну, життям, мені кажуть, ти не боїшся. Я життям ризикую щомоменти. Тут так можна улетіти, я вам можу пофотографувати, показати, як, ну, там від людей нічого не залишається. Так що жити на цьому edge для мене це звично. Коганівський не підтримує конгрес. Для мене ум став черговою бульбашкою. Ну, слухайте, ну, люди вибрали собі якісь, обрали собі якісь ідеології. Половина цих ідеологій або комуняцькі, або тоталістичні. Повністю, там, гітлерівський такий, да? І вони за них тримаються. А тут Рустам з сучасним поглядом, з досвідом необаяким 20 чимось років життя в західному суспільстві і не просто прожив як емігрант, який просто влаштувався, да? А Рустам людина така, що, ну, любопитний, носа всуне, да, звідусіль, все спитає, а як це працює, як це робить, і те попробував, там опікся, там щось зробив, там зробив, розумієте, і багато-багато чого вивчив. От. І такий Рустам приходить і починає казати, люди, те, що ви собі обрали, ну, воно нікуди не приведе. Це просто утопія. І що перші люди думають? Вони не думають, слухайте, може нам треба передивитися те, що ми обрали, може ми зробили справді помилку, ми ж не безгрішні. Люди думають так, ми безгрішні патріоти України, а тут прийшло якесь одоробло з ситої Америки, в нього там банани на деревах ростуть, а він нам тут розказує, він нічого не розуміє в наших реаліях. І все таке інше. І вони це сприймають як якийсь персональний напад на них. Ні, я на вас не нападаю. Я взагалі вас там і не знаю навіть особисто так дуже близько, щоб там мати якусь думку про вас. Я просто кажу, що це є, ну, комунізм ви хочете відбудувати. Ну, ви зробите цей експеримент над людьми, і знову він закінчиться нічим. Ну, шкода людей. Старенькі помруть, ті, хто зараз при силі стануть старенькими, а діти виростуть, і знову дітям знову та ж проблема, і знову та ж боротьба, і знову та ж... Ну, нащо? Давайте одразу будувати, як треба. Для того, щоб знати, як треба будувати, треба піти до сусіда і подивитися, до заможнього, у кого хата класна, чисто в хаті, прибрано, все наготовлено, хазяйство, там все чистота, ну просто заздрощі беруть. То чому не піти у цього сусіда, не все для початку скопіювати? А потім ми розставимо меблі так, як нам подобається в цій хаті. Розставимо там, розвісимо рушнички, як нам подобається, ніхто нам не указ. Але хату побудувати, ну можна як у сусіда? Чи давайте придумувати? Давайте почнемо з даху, да? А наверх фундамент поставимо. А то взагалі соломи зробимо. Ну яка різниця, що американці це роблять з каменю? А ми соломи. У нас свій шлях. І діти ці мерзнуть, зима вже настала, діти мерзнуть, і корову поздихали, і все. Ну скільки можна? Ну хуторянство це. Кугутство. Не те, що хуторянство, це кугутство. Пихатість, гордість, це не гордість, це гординя. Гординя, яка знищила вже дуже багато людей і націй, і народів навіть. Чому вони так лобіюють інтереси Росії в Україні? Тому що їм за це платять гроші. Порох до Львова приїжджав, було гидко, як з ним фоткались порохоботи. Це раби. Це латентні раби, це рабство, це раби, це раби, це люди без хребта. Люди без хребта. Це люди без хребта. Це люди, яким до Джен Брувер дуже далеко. А Джен Брувер, це жінка, бувший губернатор штату Аризона. Коли прилетів Обама, Air Force One, великий літак, це сів у нас, Sky Harbor Airport місцевий. Джен Брувер йому руку не подала на потисканні. Ну що я можу зробити?
Тому вона, мабуть, губернатор штату Аризона, а ці люди на світлині. Це саме в них велика подія в житті, що вони з Порошенко селфі, селфачок зробили, та й все. І далі в стойло, і далі в рабство, і далі в свої злидні. Антон Носенко, ви знову пишете «Молодець Рустам»? Не треба мені це писати. Ви повагу до мене можете продемонструвати, якщо ви не будете репостити рашистську всяку хрень. Чи він бот? Я не знаю, що з ним робити. Мабуть, його вже банити. Прийшов час. Це не приниження, це соромлення і аналіз дій націоналістів. Ну добре, якщо ви це розумієте. Багато людей цього не розуміють. Ну, багато людей, вони виховані в когуцьких цих, ну, якби, стандартах, да, культури. А ж, ну, що там у когутого? Поїдьте в село та подивіться, що у них. Там слово за слово вже бійка. Та й все. Не хочу на все село казати, я не кажу, що всі села такі, все. Але просто там, ну, це дуже так наглядно. В городі ще люди якось по своїм хатам прячуться, да, а в селі там дуже їм нема що робити, вони виходять і починають розбори постійно. А обговорення? Ну немає такого. Ну слухайте, ну моя дорогенька приїжджає в село, поки їй не розкажуть все, все що трапилось, оцей дайджест новин, да? Місцевий. Хто, що, з ким і як? Без цього ж не буває просто. Так. Я вже відстав, давайте питання, які є. Бо ми поки що обговорюємо, а... Не знаю, чоловіче, хто ти, але я вже давно казав, що ми мусимо створити паралельно усі інституції від народу і теперішніх бариг відправити всіх на нари. Ну, слухайте, я лише використовую досвід трьох країн, фактично. Трьох країн, ну трошки ще Німеччину зачіпляю, а взагалі я історичний досвід Сполучених Штатів Америки, Турції та Ізраїлю. Я використовую те, що я запропонував, всю цю, якби, все-все-все. Не просто конгреси. Конгрес лише складова частина всього цього проєкту, який я запропонував. Ну, не проєкту, теж неправильне слово, а інструкції до дій. То це я використовував конкретний історичний досвід, те, що сталося в Сполучених Штатах Америки, як Ізраїль боровся зі своїми ворогами, як Турція зробила. Ататюрк зробив паралельні органи влади і знаходився за кордоном і був приговорений до смерті, якщо хто не знає. Да? І потім це все розкрутилося, вони продемонстрували силу, народ цю силу повірив, почав вже масово приєднуватися до цього, і вони взяли верх. Вони взяли верх на цій реакції. Так що я нічого не придумую. Я пішов по сусідам, подивився, хто як класно збудував, в кого хата, да, в кого сарай, в кого забор, в кого те. І все. І я пропоную, давайте це зробимо. Ну, досить цьому шалаші, намети ці з пленки якісь понатягували. Петя, скажи спасибо за війну. Ні, я Петі не буду казати спасибо за війну, тому що в війні винувати всі, і ви, пан Костя Кречетов, винуваті. Бо ви довели країну до повного дна. І коли країна на дні, то війна – це вже наслідок. Війна обов'язково буде. Анексії, захоплення, сепаратистський якийсь рух. Обов'язково. Якщо людям дуже бідно вони живуть, якщо життя людини нічого не коштує, якщо, ну, нічого у людей нема, що поїсти і нормально за дітьми приглядати, або вдягнутися в щось нормальне, то буде війна, буде сепаратизм, будуть все, що завгодно буде, бо люди не хочуть так жити. І Петя тут, Петя лише наслідок теж, Петя це наступний етап. А це все заклалося за ці роки, коли від Радянського Союзу те, що залишилося, вирішили не будувати щось нове, а дірбанити те, що залишилось. І всі якось влаштувались, да? А тому занес, а тому дав. Ви ж думали, що все нормально. Ось воно до чого призвело. Так що це не Петя, це всі винуваті. Зайдіть на сторінку Служба безпеки українців і подивіться, що можна зробити в подальшому для спасіння дітей-сиріт в Україні.
Я не знаю, пан Юрій Северін, що ви пропонуєте зробити для того, щоб рятувати дітей-сиріт в Україні. Я пропоную зробити рівень життя в 5 разів вище, ніж рівень життя пересічного російського громадянина. І я тоді думаю, що коли люди вийдуть на такий рівень фінансовий, матеріальний, то і життя дітей-сиріт держава зможе змінити найкраще. А оце, ну, лейкопластером бігати і боротися з наслідками, при цьому не чіпаючи причину, головно, чому саме так сталося, ну, мій досвід, да, мій рівень якби освіти не дозволяє займатися такою маячнею. Після віччі мало мужа, тиша, нічого, тому й написав, що був на віччі. Ну, так, Гордона я не обговорюю зараз. Націоналістів я не обговорюю. Як ви бачите, прихід адекватних людей до влади. Вибори в умовах олігархії не є чесними. Дивіться, а революція? А я пропоную не те і не те. Я не пропоную те або те. Я пропоную почати дію, почати конкретно судити та карати злочинців. І люди, коли вони побачать справедливість, у людей знову з'явиться ідея. І люди до організації дії, а не безкінечних закликів, люди почнуть приєднуватися і фінансово, і особисто, і як завгодно. І тоді така організація має шанси на успіх. І тоді така організація, ну і від собі, ну приходить на виборчий участок підрозділи там 2-го, 3-го, 4-го легіону УПА в Україні. Да, люди в формі, озброєні і всі діла. І контролюють, щоб на цих, ну, хто там буде вкидувати бюлетні або щось там махлювати? Ну, хто там вже що буде махлювати? І при цьому в них вже буде репутація, що якщо когось піймають, то потім йому стане соромно цій людині, його знайдуть в лісі, де він самоповісився. Ну, вже коли це будуть знати, то як ви думаєте, хтось захоче махлювати перед очами таких людей? Да, нормальні, молоді, рішучі люди. Багато слів не кажуть. Спокійно на тебе дивляться, чим ти там займаєшся. Побачиш, що ти щось кинув, підійдуть до тебе. Ім'я, прізвище, де мешкаєш, все. І все. Я думаю, що вони як шовкові стануть. І всі вибори будуть чесними, і все буде нормально. Така організація має шанс перемогти. Поступово. Одна дія, друга, третя. Віра людей, масова мобілізація. І все. Не треба ніяких революцій. Чому повинні бути революція, не розумію? Чому повинні гинути пасіонарні люди, які ні в чому не повинні? А злочинці при цьому будуть ховатися в кабінетах. Ви що, ну знущаєтесь? Я цього не доганяю. Чому? Кримінальний злочинець, який має відношення до вбивства там 5-10 активістів, він же не стоїть в цих перших рядах. Вони поставлять цих придурків з Нацгвардії, вони поставлять цих поліцейських перед тим на строполяті, що оце все маргінали, і це все ці бомжі і все таке. А самі ховаються за їх спинами. Ні-ні-ні, я проти цього. Абсолютно. Ніяких масових заворушень. Ніякого нічого. Ви що? Вичислили у урода? Совість заїла людину? Ну, мало що. Інфаркт чи самогубство чи ще щось. Все? Одного, другого, третього, п'ятого? І дивишся, і все, і немає кому барикади будувати, да? Або там якісь ці коктейлі Молотова кого кидати, і все. Все становиться смирно, всі починають одне одного розуміти. Поліцейські свою роботу роблять, да? Активісти свою роботу роблять. Вже люди виходять на мирний марш протесту, вже до них прислухаються. Бо якщо не будеш прислухатися, то потім совість може замучити. Розумієте? Все, оце буде працювати. Нащо ці? То революцію ви хочете зробити, таку, щоб там все зруйнувати, да? То імітацію, то одне, то друге чомусь. Ні, я пропоную чіткий шлях між цими двома крайнощами. Тячівські повстанці справжні, та саме таки мають довіру, саме таких треба підтримувати, делегат від них їде на конгрес. Добре. Тячівським повстанцям, я вважаю, треба долучатися до загальної боротьби, але тячівським повстанцям трошки не вистачає знань, я вважаю.
досвіду по стратегії боротьби. От і все. Це рішучі люди, сміливі, чесні. Але треба, щоб була стратегія, і треба, щоб була еволюція. Еволюція спротиву. Якщо еволюція спротиву не відбувається, тобто як 15 там людей щось там протестували, так 15 їх через місяць і протестує, і засоби не міняються, то що робить ця система? Ця система, вона дуже гнучка. Тому що у них дуже високий рівень самоорганізованості. Вони всі подільники в одному злочині, і тому вони, їм не треба навіть перемовлятися. Вони на місцях один одного криють, один одному допомагають. Розумієте? Тому ця система, якщо ви не будете проходити еволюція боротьби, ця система підлаштується під цю будь-які ваші засоби і методи. І це треба розуміти, це треба прораховувати і треба міняти свою тактику. Тактика не міняється, нічого. Ну нічого, ну поїхали в Київ, далі що? Ну, помінтінгували, далі що? Та їм це до сраки, вони навіть про вас не знають. Їм там приходять, хтось докладує, там тячі шину підпалили та й все. Там, ну, москаль обісрався, та той місцевий, та все. А ті навіть не чули про вас, та все. Треба трошки по-іншому це робити. А такі люди, да, вони повинні приєднуватися до загальної цієї більш організованої, більш стратегічної боротьби. Тоді буде толк. А коли тячиці роблять, а вся нація хрумує попкорном і дивиться, там, тисячі людей дивиться в прямому етері, ну нічого не роблять, щоб їм допомогти. Ну, бо багатьох людей вони і не бачать, як можна допомогти, бо нема стратегічного якогось напрямку конкретно. Доцільно вибрати на Конгресі список з 3-5 кандидатів в президенти. Пояснюю. Повинно бути декілька кандидатів, які повинні на протязі Конгресу ми повинні прийти до єдиного, одного. І потім після Конгресу саме цю людину ми починаємо, як у вас кажуть, піарити, да, готувати. І готувати також команду під цю людину. Навіть команда може бути з людей, яких і не було, наприклад, на Конгресі, які пізніше долучаться, коли подивляться на результати. Багато людей, зрозуміло, не довіряють. Багато людей там сумніви мають і все таке інше. Це нормально. На це не треба хворобливо реагувати, все буде нормально. Але нам, в результаті Конгресу, нам треба привести на Конгрес декілька кандидатів і з них обрати одного. Ну, це процедура, це як воно повинно бути, методологія, а не давайте після Конгресу у нас буде 3-5, а далі що? А далі ці 3-5 між собою розсваряться. Я вам наперед же кажу, що буде. Наскільки я вивчу ваше суспільство. $45,000, я не знаю, що це значить. А, це ти гес робиш, скільки я грошей переправ? Ви вже перевірені на 1000%. Дивіться, не треба вірити. Оце пишуть, я йому вірю, я йому не вірю. Не треба мені вірити. Треба слухати, що я кажу, і погоджуватися, чи це те, що вам треба, чи це те, що вам не треба. Все. Це дуже просто. Ви зайшли в нову лінію і обираєте собі якийсь там інструмент. Оце вам треба, ця викрутка, чи не треба, чи ці пласкогубці, чи цей молоток. Все. Я вам пропоную, описую, як воно працює, цей інструмент. Все. А при чому тут я? Ви там знаєте, хто зробив цей молоток? Ви що, не купите молоток, поки ви не знайдете, хто його саме виготовив? Ні. Розумієте? Давайте, давайте. На наступний рівень. Вище, вище йдемо. Йдемо вище. Не треба, вірю, не вірю. Треба, має сенс? Ні, це нісенітниця. Все, нісенітниця, перегорнули сторінку, пішли десь ще шукати. А може не знайшли, повернулися, а може другий раз прочитали, подивилися. Ага, та ні, перший раз, може, не так поняв, да? Я перший раз там щось сам не зрозуміло, висновки почав робити до того, як я вивчив матеріал. Ні-ні, тепер я бачу, що це, ну, з цього може щось получитися. І все. Називати суму не буду, але, друже, тобі, друже, вдячний за твою і інших волонтерів допомогу. Хлопці, немає значення, хто скільки дав. Я ж кажу, людина на Конгрес прислала по PayPal $2. PayPal 37 центів забрав, і там цей, скільки, $63 пішов на Конгрес. І це мене розчулило, от чесно кажучи, розчулило. Це людина по PayPal кинула там, ну скільки, 50 гривень. Це все, що людина було. Розумієте?
А ми міряємося, да, пісюнами. Хто скільки дав, да, хто скільки там. А ти що? Мене задовбали перші два роки. А скільки ти дав для України? І все таке. Люди, ви що? Немає значення навіть, скільки грошей. Дав, все. Це все, що повинно враховуватися. Чи буде залучена преса на конгресі? Так, ми запросимо декілька джерел з України. Будемо звертатися до міжнародних, кому це буде цікаво, але у нас немає можливості синхронного перекладу на англійську мову на конгресі. Немає. Будемо чекати, може хтось що запропонує, якесь рішення технічне, і може є пара людей, які можуть швидко, синхронно, хоча б близько до тексту перекладати, і можуть це зробити, тоді ми можемо посадити там, ну хоча б 5 там цих журналістів, дати їм слухавки, щоб вони якісь там собі нотатки робили, все таке інше. Ми відкриті. Будь ласка, хто може з цим допомогти? Я не можу сидіти і перекладати, ви розумієте. У кого є які думки з цього приводу? Допомогти синхронному перекладу? Ну, повторюю, у нас же це ж не олігархічна якась херня, що в них купа грошей, там в них все дуже добре організовано. У нас трошки воно може по-аматорськи, але, ну... Згідно статей Конституції, да? Засобом прямого народовладдя. Ну. Про Саакашвілі вже питали, я вже відповів. Захоче, приїде. Левко Лук'яненко буде. Пана Левка Лук'яненка будемо запрошувати, але я думаю, що, що Левко Лук'яненко, що також Степан Ількович Хмара, в них фінанси не дозволяють. Тому нам треба, ну, я постійно це проголошую, я не вмію просити грошей, я не звик до цього. Я завжди в своєму житті, ну, що ви заробляв, коли я так привчений. Коли тобі щось треба, ні на кого не розраховую. Я навіть з іммігрантами ніколи не зав'язувався, бо я не вмію. Не вмію це просити, ходити, там щось вибивати, добиватися. Я пішов та заробив. Я хотів студію зробити цю телевізійну в Києві. Я рік відпахав, зібрав грошей, купив апаратуру, привіз її в Україну. Все, я отак вмію, розумієте? Тому щоб Хмаро і Лук'яненко потрапили на конгрес, нам треба зібрати гроші, я думаю, для цих людей. Вони вже старенькі, в них фінансовий якби, стан не такий вже гарний, я думаю. Нам треба зібрати гроші. Давайте, є реквізити на сторінці конгресу, є реквізити, надсилайте, пишіть там для конгресу, але зараз все йде для конгресу, навіть на наші там операції. Розвідувальне і все. Зараз бюджет поки що закритий, бо все збираємо на конгрес. Грошей мало, ледве вистачило на приміщення. А ще треба людям деяким там за паспорта. Люди давали з Італії, з Франції, щоб комусь паспорта допомогти і все таке. Тобто ви повинні паспорта за свої гроші робити, але в кого там великі проблеми, то деякі гроші будуть повернені вже на конгресі. Ми можемо робити якби повернення грошей. От. І для того, щоб таких діячів ну, була змога, фактично, щоб вони потрапили на конгрес, і дуже важливо, щоб вони потрапили на конгрес, і присутні там були. Також ми хочемо Шухевича запросити. От, цим людям треба, я думаю, фінансово допомогти туди потрапити. Тому не соромтеся, в кого є можливість, особливо я наголошую, до діаспори звертаюся насамперед. Ми всі заможні. Серед нас бомжів немає. Вибачаюсь, жодного бомжа я не бачив українського походження ні в Німеччині, ні в Франції, ні в Сполучених Штатах, ні в, навіть в Мексиці. Ніде не бачив жодного бомжа українського походження. Знаю деяких людей, що люблять і нюхнути, і курнути, і все, що завгодно. В них все одно грошей, ну, на це вистачає і на все, що завгодно. Так що, будь ласка. Насамперед до діаспори. Давайте допоможемо нашим співвітчизникам, яких дуже важке матеріальне положення потрапити на конгрес. І також з України, хто може, чим, будь ласка. Я особисто надаю приблизно $250 на місяць в загальний цей фонд. Плюс буду ще подорожувати за свій рахунок, зупинятися за свій рахунок, ну і все інше.
Так, Знасенко розібралися, да, всі вже його розфренджують вже декілька днів. Та й він щось вже перестав мені тут гімни писати, прославляти мене. Я, щоб ви розуміли, коли кажуть, ой, Ташбаєв збирає тільки ті, хто там його... Я до цього славлення дуже-дуже скептично ставлюсь. Бо від любові до ненависті один крок, я це дуже добре знаю. Людина, яка занадто славить когось, в нього вже bias opinion, в нього вже заангажована думка. І ця думка вже не є, може, ну, об'єктивною. І коли людина занадто кимось захоплюється, ця думка вже не є об'єктивною. І потім ця людина так же легко може перейти в стан твого ворога. І почати на тебе таке гнати. І в мене таких випадків, в мене половина забанених саме таких. У мене половина забанених, таких, що кидалися до мене під ноги, і ти наш спаситель, а потім щось я казав таке, що не корелюється з його баченням, і я вже становився ворогом. У мене купа таких, купа. Вони іноді вилазять і щось, і по всім навіть країнам є такі. Тобто з Австралії, мені навіть страшно подумати, я думав, що ця людина очолить закордонну частину ПАВ Австралії. Зараз це мій такий ворог, він приходить, кричить, тільки він з'являється десь, ну я вже забанив на всіх аккаунтах, він одразу щось на мене починає гнати. Це, ну, дивишся і думаєш, боже, це така неадекватна людина, я б такій людині довірився. Ну, слава Богу, що цього не сталося. Краще нікого, ніж з дурнем, запам'ятайте. Краще нікого, ніж з дурнем якийсь або неадекватом. Переважна більшість в Україні нічого не розуміє. Що вам дає поводи для оптимізму? Дивись, Флег Фані, не знаю, чому ти так себе назвав. Що мені дає повод для оптимізму? Коли я почав свої відеолекції, в мене було 5 тисяч друзів і 8 тисяч підписників. Зараз, через якийсь час, у мене 18 тисяч підписників. Не на цьому, на головному аккаунті. Люди слухають, люди сприймають, і я бачу, я конкретно бачу, як люди починають між собою розмовляти більш шляхетно, більш культурно. Я бачу, як люди починають між собою використовувати справжні аргументи, а не псевдоаргументи, про які я вчив і показував, що таке псевдоаргумент. Я бачу, як люди беруться на озброєння, і люди починають цим користуватися і змінюють навколо себе середовище і самих себе. Тому у мене є оптимізм. Українці – це дуже недурний народ, розумово. Це розумово, досить розвинуті люди. Єдина проблема – це деякі традиційні, якби, ці перешкоди, які направляють цих людей, і їх вчать цьому батьки, це батьки винувати, та система освіти, яка вчить їх не тому, не так використовувати свій час, свою енергію, свої здібності, свої таланти. Якщо цим людям показати правильний шлях, а цьому мені показала діаспора, повторюю, нема неуспішних українців за кордоном. Хто з українців потрапляє в нормальне середовище, це людина становиться заможньою. Заможньою, в неї все нормально і все таке інше. Тому це для мене якби фактор, який мій оптимізм якби базований саме на цьому. Якби це були, ну, звісно, ну, тупі, дурні люди, ну, то на що тоді час і навіть витрачати? Треба йти робити самому, а якщо ти сам знаєш, що цю скелю не звернеш, ну, тоді, може, воно і не варто. Це я вам кажу після того, як скільки казали, я вас принижую, да, я вас те. Ні-ні-ні, я знаю, який ви хитрючий і розумний, я все прекрасно знаю. Я собі не придумав там нічого, я все прекрасно знаю. Вас просто треба дати вам правильне середовище, правильну методологію. Школи будемо відкривати, закордонні частини УПА, ну, під егідою, будемо відкривати школи. Ну, не справжні такі, що там школи, у нас нема таких грошей, але будемо знаходити і людей, які знають, були за кордоном там, чи де вчилися, можуть навчити, і все. І там в мене цілу, я вже готую, якби, план. Це будуть школи під егідою Української повстанської армії, де не тільки люди, які будуть кандидатами, наприклад, щоб стати легіонером УПА, чи там благодійні організації під егідою УПА, чи ще щось. Це будуть взагалі всі бажаючі, можуть прийти в ту школу і вчитися сучасній філософії, критичному, логічному мисленню, наприклад, да? Як працює сучасна економіка. Тоді багато цього невигластва, цього кулібінщини, воно просто само пройде, бо, ну, людина, коли в неї вже озброєна знаннями і досвідом, ну, ці всі
теорії, знаєте, заоблачні, вона вже не пристає до людини, вона вже знає, що це працювати не буде і все таке інше. Зрозуміло? По економіці історія обов'язково, як світова, так і українська. Історія національно-визвольного руху обов'язково. І військовий також, конкретно військова школа буде, це тактика боротьби малих загонів, це тактика озброєної дій в населеному пункті, тактика одного, тактика двійки, тактика трійки, тобто ланки ці майбутні, всі ці діла, і також розвідувально-конспіративна робота, але розвідувально-конспіративна робота і також військовий буде дуже обмежена лише і виключно для тих бійців майбутніх і тих, хто зараз є, які будуть в лавах УПА. Буде зараз закордонні частини УПА, це те, що я очолюю тут, це є якби, ну, Foreign Legion, це іноземний легіон УПА. А коли вже в нас піде трошки жара, і коли ми вже будемо достатньо, підтримки буде від народу, що ми можемо легалізуватися на території України і не боятися, що нас знищать одразу і одночасно, розумієте? Ну, ми почнемо спочатку з благодійницької діяльності. Це парамілітарна організація, тобто це будуть військові звання, як в УПА, форма, однострія зараз працює над парадною та повсякденною. Для дівчат своя, для хлопців своя. Це все, ну, серйозний рівень. Це все буде серйозний рівень, але це залежить від нашого бажання це мати. І тоді така структура, і люди будуть готові, якщо треба, ну, захищати свою батьківщину. Люди повинні бути дуже ефішент зброєю, там, з усіма засобами, комунікаціями, все сучасне, все за стандартами найвищими. Найвищими. Не просто навіть армії США, а спецпідрозділів. Це все я, всі ці методичні матеріали, все це я буду і сам буду викладати, і буду годувати вчителів, які потім будуть навчати, і все таке інше. Тобто ми переводимо це все на системну роботу. На системну роботу. І тоді ми побачимо через 9 років, я вірю в те, що буде, в цьому може бути серйозний результат. Все на самофінансуванні. Знову, хто буде питати, хто за це платить, ніхто за це не платить. Рустам пішов, купив книжку, розібрав її, перекинув на сканер, зробив PDF-файл, підготував методичний матеріал, переклав його, там всі діла. Отак от і робиться все. Поступово, покроково. Будемо ми намагатися триматися разом, будемо ми свої ресурси скидати разом, буде у нас поступово, бо це організація здорового глузду, справжнього націоналізму, справжнього патріотизму, будемо ми розростатися, люди до нас будуть горнутися за справедливістю, за захистом, за взаємопідтримкою, і взагалі, ну, люди побачать, що це якесь чисте джерело, і тоді з цього маленького струмочка, я вірю в те, що буде могутній Дніпро потім стане. І ніхто цей потік потім не зупинить. І все це починається з нас. І організація потім, хто буде саме йти в організацію, тільки самофінансування. І я пропоную це, і я зараз вже це роблю. І люди, які в організації, вже перші наші члени організації це роблять, ми фонд віддаємо 5% приблизно того, що ми заробляємо, як членські взноси. І, ну, зараз це все йде на конгрес. Після конгресу ви розумієте, що треба там організовувати подальші дії та операції, навіть таємні. От. І на це повинно йти приблизно 5% того, що ви заробляєте, до податків, після податків. Це особливо на Заході, кому це більш зручно. І без діаспори цього не буде. Повторюю, не буде. Це за кошт лише українців, бо їх вже довели до останнього стану, ну, цього зубожіння фінансового. Діаспора, прокидайтеся. Перестаньте боятися, перестаньте вірити в пороха чи в якогось ще там цього пострадянського, перестаньте бути совками. Бо чомусь ви в совку вирішили не залишатися, а поїхали там, де працюють саме ті принципи, які пропагую я. І ви живете в суспільстві, чи це Німеччина, чи це Італія, чи це Франція, чи це Сполучені Штати або Канада. Ви живете в суспільстві, яка за тими принципами, які я пропагую, живе і в боротьбі багато людей загинуло за те, щоб ці принципи вижили і мали силу, і ви живете саме в цьому суспільстві. Будь ласка, я розумію, що ви всі влаштувалися, задумайтесь над одним. Ви від цього суспільства взяли, американського, канадського, іншого, час прийшов щось віддати. І це не тільки ваші податки. Боротьба за свободу, за
справжню свободу, вона продовжується на планеті. Якщо ця боротьба вже, ну, результати є виборено в Сполучених Штатах, в інших країнах, то в Україні вона тільки-тільки розпалюється. Це наш обов'язок, якщо ми вибрали результати цієї боротьби, і вони нам подобаються в тих же Сполучених Штатах, да, то наш обов'язок теж внести наш вклад, нашу частину в цю боротьбу. Скажіть, будь ласка, ви вірите в те, що можливо зробити з нашим народом, тому що я дуже... Все можна зробити. Народ треба навчати, народу треба дати надію і показати. І приміром своїм, власним, все буде нормально. Ну, важкий случай, я ж не кажу нічого. Випадок дуже важкий, да? Як там, якщо історію хвороби полістати. Важкий випадок, так. Да. З американцями нам багато було проще. Ну, так з американцями це і не треба робити. Вони там вішали, стріляли. Вішали, стріляли. Отак вони здобули право у державу. Коня вкрав, вішали. Техас, Аризона, Нью-Мексико, будь ласка, Каліфорнія. Вкрав коня, повісили і вбив людину навіть ненароком. Ну, тільки шибениця. Так що все буде нормально. Є прогнози щодо нових мирних маршів, руху нових сил, багато людей вийде. Чого ви мене це питаєте? Я до цього не маю. Я з мирними маршами майже рік тому я сказав, що я мирними маршами більш не займаюся, вважаю це, ну, недієвою. Їх треба продовжувати, да, люди повинні показувати, демонструвати, наскільки цій владі, бо цій владі вже ця влада придумала все, як роздрібнювати, як знешкоджувати, як нейтралізувати і все таке інше. От. Ну, хоча б світовому суспільству, щоб демонструвати, що ви не згодні з тим, що відбувається, то треба виходити на марш. Лише для цього. Але очікувати, що вони призведуть до якогось результату, ну, expectation zero. Очікування нулю рівно. Це повинні люди розуміти, і це ваше самопожертва, що ви виходите свій час, там свій вихідний на цей марш. Але те, що це змінить щось, воно нічого не змінить. Але вона хоча буде доказувати і показувати світовому суспільству, що ви не погоджуєтесь, що в країні щось не те відбувається. Люди це тоді, ну, впізнають. Така логіка там, на Заході. Зрозуміло, да? А те, що воно щось змінить, то воно нічого не змінить. Змінить, коли в них совість почне грати, да, і вони почнуть самі себе вішати на гіляках у лісі. Тоді зміни почнуться, да? Всі за совість схопляться одразу. Судді, прокурори, і одразу вони згадають, що таке совість, да? Саакашвілі запропонував Ситнику, щоб він публічно пред'явив. Ну, дивіться, мені ці всі візантійські і ходи, і вся ці інтриги, да? Там, гвардійці, кардинали, мушкетери, короля, мене це не цікавить. Бо якщо ми будемо це обговорювати, то ми будемо це обговорювати до кінця нашого життя. Які види екзекуції будуть задіяні до державних злочинців? Це вирішить Конгрес. Чому ви мене питаєте? Це вирішує не Рустам Ташбаєв. Будете на Конгресі, або будете дивитися стрім з Конгресу, або якийсь відеозапис, і почуєте. Там будуть запропоновані зміни та додатки до існуючого Кримінального кодексу України. І там ви все почуєте. Пане Рустам, не дивлюся Раша ТВ, вам вже давали якусь ссылку на їхню згадку про вас? Ні, нічого не давали. Тоді, коли мене оце викрили, побили, багато російських каналів до мене напряму, навіть через Фейсбук, і якось там і номер телефона український знайшли, і все, що завгодно, і зверталися, щоб я дав пряме інтерв'ю їм, там по скайпу, або навіть запрошували в Москву, щоб приїхав, і вийшов, і розказав, який поганий український уряд, і як вони, ну, людину можуть просто так повести вбивати в ліс, всі діла. Але я відмовився це робити, хоча я вважаю український уряд поганим, але я не вважаю себе достатньо поганим, щоб туди поїхати і кланятися агресору і взагалі ворогу для того, щоб пожалітися на якогось іншого образника. Я так, ну, може, Надя Савченка може поїхати там,
і щось там робити. В мене подвійних стандартів не існує. Я знаю, що і той ворог, і той ворог. І це не значить, що ворог мого ворога, мій друг. Як це у Тарасика Чорноволи, як він мені це колись при зустрічі поясняв. У мене такої дитячої логіки нема. Я розумію, що можуть бути два ворога, досить різні, і навіть ворогувати між собою, але вони є ворогами. І вони завжди об'єднаються проти мене. Я це розумію. Маючи на увазі, наприклад, український народ. Да? Що зараз відбувається? Український народ зараз є заручником між українською владою і російською владою. І все. І вони одним одного лякають, і тих людей, і навіть на обох сторонах конфлікту, і з цього отримують бенефіти, а народ страждає. Так що поки що мені нічого не казали, що там Russia TV. Да, Russia TV нічого і не буде показувати, я думаю, поки конгрес не відбудеться. Є такий гарний пристрій, детектор. Детектор чого? Брехні? Іграшка. На це, на Різдво подарити дітям, хай граються там. Хай маму і папу посадять на детектор брехні. Більш вона, я не думаю, що для чогось ще корисна. Повторюю, зайдіть на сайт, що я пропонував, там буде все зрозуміло. А мене немає ніяких питань, пан Юрій Северін. Чому ви мене запрошуєте йти на якийсь сайт, йти там щось читати, для себе з'ясовувати? У мене немає нез'ясованих для мене питань. Мені все, моє бачення, як це кажуть там, 100-100 чи 10-10, чи як правильно сказати. У мене зір абсолютно, я все дуже добре бачу. Я хотів би, щоб у вас усіх, ви моїми очами все це бачили, і вам багатьом було дуже. Мені не треба йти на якийсь сайт, щось з'ясовувати, Служби безпеки там народу України чи щось таке. Мене це не цікавить. Коли я побачу, що Служба безпеки народу України покарала першого злочинця, тоді я піду на той сайт обов'язково і почну читати, про що ж там, що це за організація така цікава. Коли я в новинах побачу, що Служба безпеки народу України, чи як вона там називається, покарала за вироком суду там, чи ще якось, ну, щоб не бути терористичною організацією. Не можна йти і просто, я хочу його покарати. Да? Так не буває. О. І тоді я піду читати цей сайт. А чого мені зараз йти читати цей сайт? Я отримую по 100 запрошень на день, іти і знайомитися з черговим планом порятунку планети Земля. Ну, мені це не цікаво. Досвіду боротьби, гадав, більшості нема, бо не боролися раніше. Ну нічого страшного. Цей досвід, він випрацьовується, накопичується, передається далі і все. Все буде нормально. Треба вірити, треба гуртуватися, і тоді все буде нормально. Ми повинні накопити таке ядро зробити, ви розумієте, яку нам треба організацію? Ми повинні створити достатньо могутню організацію, щоб ми могли протистояти мільярдам олігархів. Ви повинні це розуміти. Ні, нам не треба для цього мільярди, як у них. Бо у нас є ідейність. І ідейність, якої в них немає, а вони просто, ну, подільники, да, по злочину. Це все, що їх утримує. Тільки злочин починається каратися, да? Розслідуються, подільники розсипаються, і всі по кущам, і хто куди, і хто, кожен за свою сраку. А у нас такого нема. У нас ідейність і єдність. Да? Партійна дисципліна, там, засади, устави і все таке інше. Ми сильніші за них в цьому плані. Але в матеріальному плані ми слабкіші. І нам треба вийти на такий матеріальний рівень нашої організації з самофінансуванням, допомогою з діаспори, заробляти ці гроші, хто де може. Розумієте? Щоб ми створили організацію, яка може їм протидіяти. І нам на їхніх 100 доларів вистачить одного. Бо ми скомпенсуємо недостаючих 99 доларів нашою ідейністю, нашою технологією сучасною спротиву, да? І нашою організованістю. Як берегти нашого майбутнього кандидата до самої інаугурації? Збережемо. Я не думаю, що це взагалі проблема. В крайньому випадку ми його навіть вивеземо за кордон, якщо там щось почнеться, щось незрозуміле. Воно нічого не почнеться. Вони будуть це вважати сміхотворним, поки вони не побачать, яка популярність починається. Вони ж все це моніторять, знаєте. Коли вони побачать, що починається популярність, то тоді вже буде якась загроза. Ну, ми вчасно все зробимо.
Що треба зробити? Зверніться до заробітчан, які зараз за кордоном. Я звертаюсь до усіх, і ви теж можете звертатися до знайомих, до заробітчан, до кого завгодно. Але люди, вони доєднаються, коли вони в це повірять. Щоб це повірити, вони повинні це спочатку зрозуміти. Багато людей просто поверхнево, а цих конгресів було, да? Або одна людина писала, якщо ви не кун і не там від Святослава Стецько, то я не з вами. Ну то слухай, ну не з нами, так не з нами. Причому тут Стецько або кун, да? Країну рятувати треба, да? Дітям треба нормальні шанси давати на майбутнє, а тут в нас формальності, да, на першому місці. А я, Стецько, може, не згодний з багатьом. Я не згодний з тим, що Стецько підтримував Бандеру в 49-му році, в 46-му році, коли Бандера вимагав реверсування, тобто в обратку пустити рішення третього надзвичайного великого збору ОУН, де було прийнято, що не буде принципу фюрерства, а буде колективне тепер правління цієї організації. Я не погоджуюсь з цим. То що тепер? Откуда ти? Так, відповідаю вам, вашу радянську мову. Я з планети Шелізяка. Растительності нет, населена роботами. Якесь чудо прийшло з 1984 року. Откуда ти? Я як бачу ці питання, я в шоці. Полтава, вітаю, я вас теж вітаю. Зараз стартує новий телевізійний проєкт про лідерів. Чому не берете участь, можна виграти мільйон. Юся П'ятура. Ну, я не знаю, може і можна виграти мільйон. Ну, я зайнятий зараз працею, на якій я працюю, за яку мені платять гроші. Я займаюсь, допомагаю народу України зібратися і організувати перший національний український конгрес, який, я вважаю, є, ну, дуже важливим. І тому мені зараз не до якогось там шансу виграти мільйон. От. А який там проєкт про лідерів? Це українське телебачення, так? Да? Угу. Ще до студії дійти ж треба, да, щоб тебе хлопчики Авакова десь там не зустріли. Скажіть, будь ласка, на конгресі буде обговорюватися кандидатура майбутнього прем'єра України, також буде озвучена економічна програма для України, яку буду реалізовувати, якщо прийдуть до влади кандидатури, обрані на конгресі. Дивіться, я не думаю, що на конгресі на це буде час, бо це буде обговорення, я вже знаю, безкінечне. Це в Україні цим займаються цілодобово, фактично, і по всім залам, по всім конференц-залам, по всім телебаченню і все таке інше. Я вважаю, нам треба сфокусуватися на тих перших задачах, які стоять перед Конгресом. Це перше. Друге, якщо когось дуже цікавить економічна модель, як повинна розвиватися Україна, я вважаю, що цією економічною моделлю повинно бути, за якою розвивався Гонконг, за якою розвивався Сингапур, за якою розвивалася Німеччина західна, за якою розвивалися скандинавські країни, за якою розвивалася Франція, за якою розвивалася Британія, за якою розвивалися всі інші країни. І це капіталістична модель Сполучених Штатів Америки. Всі ці країни зараз копіюють те, що робить Сполучені Штати Америки. І в Сполучених Штатах Америки це все одно на самому вищому рівні свободи підприємства і всього іншого. Я думаю, що там нема що обговорювати. Я не знаю, чого ви всі постійно обговорюєте. Ну, я розумію, що багато людей вважають себе спеціалістами в цій області. Я думаю, що нема чого обговорювати. Треба брати модель і застосовувати її. І все. Нам треба економічна могутність. Нам не треба 20 років сидіти і обирати, з якої там краю ми почнемо копати наш город. Нам треба обрати, копати. А як ми його хочемо копати? Або плугом, або лопатою. Давайте як американці. Да? Американці беруть John Deere, протягнуло і 5 гектарів за 5 хвилин. Тобто лопату, мабуть, треба вже в сторону відправити, да? Ржаве відро диряве, викинути, де воно належить, на смітник, і починати новітніми засобами все це робити і не придумувати маячні якесь, і все. А прем'єр – це коли команда, президент – єдиний кандидат. У нас буде час
збирати для нього команду, підводити всі ці платформи економічні, вже ну, на більш зрозумілій мові, да? І все це доводити, і агітувати. Бо треба не просто за особистість агітувати, казати, от він герой, або в нього зачіска, або він там англійську мову розмовляє. Ні. По-перше, персона повинна бути чесна, криштально чесна, принципова. Команда повинна бути у цієї персони, да? Прем'єр-міністр, якого він, наприклад, пропонує, да? І все таке інше. Економічна програма, соціальна, і розвитку, і все таке інше. Да? Ну, на це, за конгрес, за 3 доби ми це не зробимо. Тому це повинно люди робити, які хочуть долучитися до цього процесу, після конгресу. Якщо ми, слава Богу, зробимо, щоб у нас був цей єдиний кандидат, тоді ми починаємо працювати над командою і над політичною програмою цієї людини. Гуртом. Гарна ідея зі школами. Мрію, щоб мій внучок вчився у вас, Рустам. Йому зараз 9 місяців. Встигнемо? Встигнемо. Він вже не встигне, я думаю. Якщо ми будемо робити все, як треба, то він вже буде в школі вивчати історію нашої боротьби. Бо боротьба повинна вже закінчитися до того часу. Люди зараз знівірені повністю, треба дії, щоб повернути їх на віру в майбутнє. А я за що? А чому я це запропонував? Я що сказав? Яка формула успіху чарівна? Перша організація. Спитайте будь-якого українця. Зупиніть будь-якого українця на вулиці. На зупинці маршрутки. На зупинці автобусу з села. Такси водія. Кого завгодно спитайте. І спитайте єдине питання. Яке буде ваше відношення до організації, яка повісить першого злочинця у владі? Що вам люди відповідять? І все. Скажите, пожалуйста, по регистрации кандидат, как долго приходит ответ на заявку? Приходит ли отрицательный ответ, если не выбран? Спасибо. Відповідь приходить приблизно до 2 тижнів, може навіть зайняти, іноді довго. Ну, як правило, це на протязі тижня. Тобто, може швидко прийти відповідь, може через 5 днів, через 7 днів. От, якщо людина щось там, ми бачимо, що не дає достатньо інформації, то ця людина не отримує просто реєстраційний номер. І все. РНС хоче повторити події в Вірменії. Рух нових сил хоче повторити події в Вірменії. А в Україні є така людина, як тот Серж, чи як його звали, яка здатна подати відставку, коли бачить, що багато людей зібралося. Ви думаєте, Порошенко подасть відставку? Я думаю, що він не подасть відставку. Ніколи. Подивіться на це Ряхало. На Ряхало подивіться. Ви маєте оцю можливість по обличчю людини бачити, на що вона здібна. Подивіться на це Ряхало і скажіть мені, яким чином ви хочете його відірвати від корита. Він тільки з куском корита. Ну, він так чепиться, в нього ж не копита, а якийсь там пазурі. Це ж такий мутант якийсь, да? Тут свинячий п'ятачок, а тут не копиться, а пазурі. Ви його відірвете тільки з частиною корита і через велику кров, я впевнений в цьому. Впевнений. Я запевнився в 15-му році, коли при президенті Порошенко мене повезли вбивати в ліс. Ви що, люди добрі? Це ж новий демократичний президент, це ж країна йде в Європу. Я коли це на собі відчув, коли шок вже пройшов, я почав розуміти, що насправді відбувається, да? Я ж теж був під впливом, що в Європу, да, там, і все таке. Ага. Та ви це Ряхало не відірвете ні від чого, це вам не Арменія. Так що, good luck. Скажите, пожалуйста, по регистрации, как долго ждать ответ на запрос? На протязі, якщо ви не отримали відповідь, будь ласка, або напишіть мені в приват, або перевірте адресу, куди ви надсилали, бо всі люди відповіді отримують. Часто ви отримуєте відповідь, але ніякої реакції. Схоже на те, що ви цю відповідь не прочитали, бо дуже часто йдуть додаткові інструкції. Багато людей, які написали, я бачу, отримали інструкції і тиша.
І тиша. І не відповідає. Значить, ще раз напишіть і вкажіть, що я нічого не отримав. Тоді ми будемо бачити, що ви не отримали. Бо це мережа. Це не просто ви переписуєтесь з однією людиною. Це йде мережа на людину, яка ресепшеніст, і головний штаб також іде копія цієї пошти. Ми там моніторимо, все це бачимо. Бо номер присвоюється головним штабом. Ростислав Шапошников, основатель ДК, поддержит участие в данном проекте. Ростика Шапошникова, я персонально знаю людину. Ростика буде запрошено на конгрес офіційно, все, як свідка, дуже важливо свідка, до речі, по злочинним діям МВС. Я думаю, що Шапошников отримає навіть саму високу квоту на доповідь до 15 хвилин, я впевнений в цьому. Ну подивимося, як в нього буде, чи буде в нього змога поїхати, бо в нього ж теж він працює, сім'я і все таке. Але сподіваюся, якщо ні, то він тоді, я впевнений, зробить професійний високоякісний відеозапис звернення до Конгресу, де він викласть всі факти як свідок. Я впевнений, що він підтримає цю ідею, тут навіть немає ніяких сумнівів. Курсанти 19-20 років, я не знаю, що ви маєте на увазі. Проєкт «Новий лідер» організував Пінчук на ICTV. Льовочкін там допомагає. Виглядає, що олігархи, поки народ чухається, вже посвятились для свого лобіювання. Всі нові так звані обличчя готують. Не викидає, що може там появиться і порядні люди, але чому вони цього не знають? Перше запитання буде фінансувати олігархів і все таке. Ну, слухайте, вони, може, хочуть зробити це, щоб хто і насправді претендує на лідерство, і хто вже набрав якусь популярність, щоб вони там опинилися, і потім, щоб можна було, та це проєкт Льовочкіна, да? Тобто цим можна, такий, в КДБ був такий засіб теж, якщо вчити історію КДБ, де вони працювали по інтелектуалам Радянського Союзу, то щоб людину, як це називається правильно, скомпрометувати, вони можуть це робити. Або щоб цих лідерів одразу робити ручними, домовлятися до них. Там, ось тобі мільйона, хочеш ще 5. На, оба, людина вже починає. І все таке. Ну, слухайте, ну дуже продажна нація. Ну, вибачайте, ну, ображайтесь, не ображайтесь. Ну, рівень продажності, ну, зашкалює. Зашкалює. Як ви відноситесь до Воробйова, який живе в Америці? Ну, пан Воробйов... Великі сподівання були на нього. Він наш так званий народний лобіст українських інтересів. Але він з собою, я вважаю, привіз багаж радянської освіти і виховання. І хоча Вашингтон його дуже сильно змінив в кращу сторону для його користі, для користі українського суспільства, але цей багаж, я от бачу прояви його, іноді, видно, і, не знаю. Пан Воробйов теж сказав щось про Конгрес, не вивчивши матеріалу. Він одразу сказав, який це український Конгрес, якщо він проходить за кордоном. Якщо людина таке каже, то якщо ти вважаєш себе там аналітиком, або взагалі, що люди повинні до тебе прислухатися, то як ти можеш щось сказати про те, що ти не вивчив, да? От. Тобто, він здатний на поверхні нові висновки, як я побачив це. Він здатний на те, щоб з пустого порожнє і просто чутки якісь. А це неправильно. Зроби етер коротше, але кажи конкретні факти. Не кажи те, що ти думаєш, що воно так буде. Мало, що воно там буде. Ну, таке справа. Тобто до Воробойова я відношусь скоріш позитивно, ніж нейтрально. І така справа. Я думаю, якщо він вивчить це, то він більш буде звертати уваги на цей конгрес. Думаю, уверенно, если повесят хоть одного, то остальные сразу свалят с Украины. Ну, мы цього допустити не можемо, бо потім їх виловлювати по всім країнам трошки складніше буде, хоча теж можливо. От. Ні. Тобто треба мобілізуватися, готувати, щоб хоча б коли прийде час і комусь захочеться дуже скрутити, да, наколядовано і кудись поїхати, щоб можна було цю людину перепинити в аеропорту, або в митному пункті, або десь на шляху, чи ще щось.
Чи запрошений Дмитро Снегирьов? Не запрошений, я таку людину навіть не знаю, хто це такий. Будь ласка, запрошуйте, якщо людина достойна. Існуючий Каховський ГЕС збираються пристроїти ГЕС-2. Ну, я про це нічого не знаю. Нічого там я від цього не... Сергій Вітнесенко. Це людина, яка задає мені іноді такі питаннячка. Ну, добре. Чи є сенс зараз вам, висуванцю Конгресу, приймати участь у виборах президента? Вони все одно будуть сфальсифіковані, шансів нуль. Я вже на це відповідав. Може, спочатку треба розчистити Авгіїві конюшні. Як ви їх збираєтеся чистити? Як ви збираєтесь, що чистити, я не розумію. Тобто, побудувати нову державу, а потім робити вже вибори, тоді ми будемо зробити. Так нам, щоб побудувати, замкнуте коло, виходить. Нам, щоб побудувати нову державу, треба свою людину на вищий державний пост завести для початку. Бо інакше це буде кубка, да, спартанців знову, які будуть з лісу там партизанським загоном щось іноді виходити і щось робити. Знаєте, як розчистити конюшні? Пропонуйте. Не знаєте, то ну що це, безкінечні ці дебати. Є шанс, треба його використовувати. Скажіть, будь ласка, чи будуть на Конгресі обговорити створення закордонних осередків УПА? Дякую. Так, на Конгрес я буду конкретно робити доповідь по формуванню закордонних частин УПА, по тому, як структурна організація буде цієї організації, також з метою потім мобілізації на території України і заснування штабів та осередків, потім розростання на території України. І Конгрес повинен бути це затверджувати. Ось що буде. Тобто на Конгресі, да, це буде представлено в загальних якби формах. І Конгрес це повинен затверджувати там мої, наприклад, повноваження, або яку я там повинен займати, наприклад, позицію, щоб я міг право там когось назначити в осередку, да, або організувати якийсь там аналітичний відділ розвідки, чи ще щось. Для цього треба мати повноваження, ці повноваження може надати лише Конгрес. Тому Конгресу буде предоставлено приблизно, щоб там нічого дуже секретного не було, якби структурна організація, як я це бачу, хто які поправки хоче внести, вони будуть внесені, і Конгрес буде приймати, голосувати конкретно за рішення, чи це буде, чи це не буде. Якщо Конгрес вирішить, що це не варто, що цього не повинно бути, ну тоді Рустам теж складає якби свої, знімає кашкети і йде, сідає на свій хролей і їде нарешті на рибалку, тому що вудочки покрали в мене в Україні, мені зараз. Мене все покрали. Колеса від машини покрали, вудочки покрали вже, тоді ще вкрали цей реєстратор, тобто все покрали. Я трошки розстроївся, бо я ці вудочки ходив, там купляв, там вибирався, підбирав на $1000, да? Набрав собі вудочок, все. Пішло, ну, народне хазяйство. Нехай хтось насолоджується цими вудочками, може вони щастя йому принесуть. Ну так от, розумієте. Тобто я запропоную, моя справа запропонувати. Конгрес це підтримує, значить це буде впроваджуватися в життя. Якщо Конгрес це не підтримує, люди вважають, що це не треба так робити, або ну, це рішення українського народу повинно бути. Якщо Конгрес хтось каже, що він не представляє український народ, ну вибачте, там двері були відчинені кожному. Будь-хто, будь-яка чесна людина може стати делегатом Конгресу. От в чому принцип. Не треба там комусь в сраку там цілувати, да? Не треба там вислужуватися десь, щоб тебе висунули, да? Десь, щоб там партійне собрання було і тебе послали делегатом. Ні, пропонуй свою участь, твій бекграунд перевіряється, і якщо в тебе все нормально, ти отримуєш реєстраційний номер делегату. Все, і ти робиш свою роботу відносно зміни історії своєї країни. Чи не так воно повинно бути? Правильно? І все. А те, що Ташбаєв пропонує, це пропозиції. Я це пропоную. Не треба на мене вже вішати всіх дохлих там цих кошок і всі ці діла. Я це пропоную. Конгрес це скаже, да, ми хочемо, щоб були закордонні частини ОПА. Ми хочемо, щоб було там дві чи три групи штаби в Сполучених Штатах. Ми хочемо, щоб була група в Канаді. Ми погоджуємося з планом Ташбаєва на три групи, північ, центр і південь в Європі.
Все. Вони займаються тим, збором коштів, аналітикою, розвід інформації, вони дають завдання розвідгрупам на території України, що робити, які у нас пріоритети, чим ми зараз займаємося, ким ми зараз займаємося. І все. Але це секретна робота, це серйозна конспіративна секретна робота. Якщо Конгрес з цим погоджується, значить ми це починаємо деплоймент, розвертати, розгортати цю роботу. Якщо Конгрес каже ні, ми хочемо РНС там збереться з нацкорпусом, і ми всі візьмемо ці смолоскипи, і ми підемо і зробимо це так, тоді, ну тоді так, тоді, ну що, Рустам там проти, наприклад, проголосує, а більшість делегатів проголосує за, рішення Конгресу буде таке, і все, і далі це в руках українського народу. Та все, Рустам тоді скаже, ну добре, я, значить, те, що я пропоную, ви, вам воно не підходить, я ж насильно це не буду робити, або від себе. А цібятіною, там, народним месництвом я займатися теж не збираюся, якщо хто не розуміє. Мене дуже швидко скажуть, та ти терорист. Та й американці з цим погодяться. Мені це теж не треба. Розуміла? А от Конгрес, якщо скажете, це вже щось друге, да? Тут вже просто так не скажеш. От. Рустам все проміркував, розжував, роз'яснив, запропонував, а рішати вам, рішати не Рустаму. І все це буде, да, ви побачите, приблизно яка структура. Я пропоную 5 легіонів. Я пропоную перший західний штабом в Львові, другий центральний штабом в Києві, третій східний штабом в Дніпрі, четвертий південний штабом в Одесі. І тому, що там саме більше якби напружена ситуація, нам треба там більше штабів, тому Харків, я довго над цим думав, я думаю, що Харків треба оголошувати, що там буде територіально 5-й легіон Української повстанської армії з штабом в Харкові, і територіально це буде північно-східний легіон. Тобто західний, центральний, східний, південний і північно-східний. 5 легіонів. Однострій, зараз працюємо над дизайном красивої форми, парадної та повсякденної. Люди, які мають червоний кант – це бойові підрозділи. Бойові підрозділи, кожен, що жінка або дівчина, що юнак або чоловік, повинні мати відповідний рівень військової підготовки, і цим ми теж будемо займатися. І коли це все вийде, я сподіваюся, на серйозний рівень, ми навіть будемо проводити навчання саме сержантського составу для початку, а потім, якщо кошти дозволять, і рядового составу в штаті Джорджія на спеціальних полігонах тренажерних, де практикуються і спецслужби американські, і спецпідрозділи Збройних сил Сполучених Штатів Америки, бо той консорціум, в який я входив на початку роботи з Україною, мої друзі, американські колеги, вони власники цього табору, вони в них там, вони і ціни дадуть, нормальні льготи і все, що завгодно. Це все можна все зробити. Було б бажання, і була б наснага, і були б ресурси. Нам треба ресурси, і коли ми почнемо діяти, я сподіваюся, що середній, навіть середньокрупний бізнес в Україні, який потерпає від безпредєльщиків, вони приєднаються фінансово до нас, да? Це стане на більш інший рівень, і поступово ми все це зробимо, і підуть в історію всі ці хапуги, і все буде нормально. Але без м'язів, без, розумієте, без когтей цього не зробити. Сидіти з парасольками відкритими, це можна в Южній Кореї, бо там у людей, там політики, вони все одно виховані в стандартах зовсім інших. А тут хряка відкорити, не відірвати. І той хряк, цей овоч, він тільки просто що всявся, то побіг. А якби він був сміливим, він би до кінця б досидів. З ним би троїця домовилися би, Парасюка б там зігнали б сцени, і сидів би він до кінця. Така ментальність. Він просто срався, він думав, що це капець. А ми поступово. Почнемо з благодійності. А хто буде нападати на людей? Дівчата в формі будуть ходити по сім'ям загиблих, да, героїв, допомагати там, по хазяйству, дітям допомагати. У нас три фонди. Оперативний фонд 60% членських внесків, благодійний фонд 20% членських внесків туди йде, і фонд взаємодопомоги, як спілка. Знаєте, є банк на Заході, є банк, а є спілка фінансова людей. Це не є банком, це є фондом взаємодопомоги.
От, і такий фонд для членів організації обов'язково у нас буде, тому що і юридичні десь послуги треба, і в когось там з сім'єю можуть бути проблеми з якимсь нашим бійцем, героєм, ким завгодно. Треба людині дати безвідсоткову позику, наприклад. Провід місцевий зібрався, вирішив так, от, треба людині виділити там на рік, наприклад, чи щось таке. Потім розрахується і все. Отак це робиться. І у нас почнеться благодійницька діяльність, і ми почнемо з благодійницьких штабів УПА. І в кого є бажання щось там дівчат наших чіпати, чи щось там побігти там офіси ці розгромити, да, або меблі потрощити, ну, я думаю, що буде обратка. Причому серйозна. От, я думаю, що ми почнемо з цього. І коли ця благодійницька мережа вже розвітлиться, да, тому що чоловікам вони поки що будуть в тіні. Ну, такі умови, да? Коли ця мережа, і ми вже окріпнемо, тоді вже ми почнемо вже чоловіків заводити, почнемо з школ, вишколу військову, все таке інше. А потім там вже недалеко буде і до казарм, і до загонів серйозних, і до всього. І так поступово, поступово, демонструючи системний підхід, демонструючи справжній, а не фейковий націоналізм, демонструючи дію, а не тільки слова, я впевнений, що вся країна поступово приєднається і стане під ці знамена. Може не вся. Але стільки, скільки треба, 10% населення нам вистачить для того, щоб вже після цього піти в наступ на всю цю олігархічну погань. І вичистити це, вигнати це все, загнати їх там, де вони належать, заставити їх, що йде під конфіскацію, особливо борзих, да? Які на війні робили гроші, на приватизації робили гроші, да? На тому, що заводили своїх людей в Конституційний суд, робили гроші. Закони під себе в Верховній Раді переписували, робили гроші. Там все конфіскація. А ті, хто ще більш-менш, загонимо їх, де вони повинні бути. Диверсифікуються статки, щоб монополії ніякої не було. І на гарматний постріл до влади підійти не можна. Тільки когось побачили, що перетирає з якимсь делегатом, депутатом Конгресу вже нового українського, да, двопалатного, все. Там все заморажується, в цього мандат одразу забирається, розслідування, і тільки щось знайшли, конфіскація. Вони будуть боятися підійти або по телефону комусь позвонити, набрати когось. Все робиться. Все робиться. Системний покроковий підхід. Прислухайтеся. Вважаєте це здоровим глуздом? Доєднуйтеся. Разом, поступово, без різких всіх движень, без цих незрозумілих революцій і без фейкової так званої боротьби. Да, шибки побили, маршем пройшлися і сховалися, і не видно нікого півроку. Все зробимо. Так, скільки часу? Так, давайте ще 15 хвилин, і мені треба вже... Ну, 30 максимум, так. Мали на увазі курсант Академії СБУ, МВД, хлопці 19-20 років. Чи можна їм в майбутньому долучитися? Вони долучаться до школи УПА. Вони, ці люди взагалі в СБУ багато адекватних людей. МВС, яке ми збираємося оголосити злочинною організацією, я хочу зробити і потім буду робити окреме пояснення, що просто людина, яка в цій злочинній організації, да, треба пройти процес, потім буде якогось, ну, демусорізація це називає, да? В Німеччині це було денацифікація. Але це не означає, що ми всіх цих людей вважаємо злочинцями. І СБУ навіть, там багато адекватних людей, які самі мріють, щоб це все закінчилося, щоб якесь достойне життя було. У них всіх родичі є. Ви що думаєте, вони там як сир, як вареники в маслі? Ні. В них родичі теж ті ж пенсії мізерні, ті ж в школах діти, ті ж проблеми. Все те ж саме, воно їм не чуждо, вони це все знають і розуміють. І тільки вони побачать надію, тільки вони побачать, що адекватні, розумні люди створюють вже спочатку паралельне, а потім воно вже досягає сили того, що є, а потім вже починає перемагати, ці люди покинуть ці гнилі, гнилу цю систему і приєднаються до нових Державного бюро розслідувань, до нової служби контррозвідки, до нової служби зовнішньої розвідки і все таке інше. Це все буде створено до поліції справжньої, нормальної, за територіальною ознакою, без ніяких цих міністрів МВД, без ніякої цього совдепі. Це все буде. Все буде. Багато адекватних людей.
Вони просто ну, не можуть зараз нічого зробити. І я, звертаючись до цих людей, я прошу їх розуміти те, що я пропагую. І коли вам навіть треба щось робити, і вам дають наказ, який ви знаєте, що він є злочинний, саботуйте його, ви знаєте, як це робиться. Робіть імітацію, що ви щось робите, але не завдавайте шкоду спротиву. Не завдавайте шкоду руху, який повинен привести до вашого професійного визволення, якщо на то пішло. Це все буде враховуватися. Потім ми будемо всіх, всі пройдуть через перевірку. Обов'язково. Такого не може бути, щоб цього не було. Без цього не буде нової держави. Ми це прекрасно знаємо. І готуйтеся, всіх будуть потім дивитися, чим ти займався, що ти робив в той момент. Розумієте? І все це буде зараховуватися. Коли ви захочете вже піти на якийсь керівний посади, у вас достатньо досвіду, це все буде зараховуватися або навпаки працювати проти вас. Такі як Абройський, не Голубан, у нас не проскочить. У нас вони не проскочать нікуди. Південно-східний, а що я сказав? Харків пів... Ні, чому він південно-східний? Харків на північі України. Як це він? На якому він півдні? Що, Харків нижче по мапі цього Дніпра? Ні, може я помиляюсь? Зачекайте, дайте я відкрию. Що ви мене збиваєте? Пан наш з Канади, що ви мене оце починаєте? Я ж не заспокоюсь, поки я ну, істину не побачу. Перевіряємо, йдемо в карту. Відкриваємо мапу. Де тут у нас Україна? Ось вона. Ну, що ви мені розказуєте, шановний пан? Коли ви останнього разу дивились на мапу? Чи це тролінг, чи що це таке? Ось я вам демонструю. Де Харків? Бачите, Харків, Белгород, нижче Дніпро, і тут вже пішов Маріуполь. Збиває мене. Ти бачиш, який агент? Агент. Північно-східний легіон. Якби Конгрес ще вибрав нового незалежного голову НАБУ та САВ, то було б діло. Ні, діла б не було, тому що ці організації... не є незалежними від, ну, ті організації, які Конгрес творить, вони є повністю вільні від корупції і незалежні. НАБУ і САП, НАБУ ще трошки є незалежним, САП повністю залежним. Створити паралельні САП може, ну, до цього, нам головне, нам треба працювати на тому, що найбільшу загрозу для української нації ставить. Про легіони територіальні. Луганськ і Донецьк ви територіально не розсматриваєте. Пан Горобцов Олександр, Луганськ буде відноситися до 5-го легіону, Донецьк буде відноситися до 3-го східного легіону. Розумієте? Але, знову, там на території окупованій, зрозуміло, що це все буде на нелегальному положенні. І там ну, дуже важко, і все це треба моніторити, і все таке інше. Це зараз не перша, пріоритет. Нам треба спочатку на Україні мережу розбудувати нормально. Але Донецьк і Луганськ, звісно, що як територія України, це все буде входити також, як і Крим. Ну, Крим це окремий, повністю засекретний, там повністю все буде засекречено, бо там дуже серйозний ворог. Там справжнє ФСБ Росії, бо вони вважають це російською територією, і там юрисдикція ФСБ. На території Донецька, Луганська окупованого, це не юрисдикція ФСБ, це юрисдикція інших російських спецслужб. Крим це саме ФСБ, і в ФСБ саме в них якби найкраща підготовка, і з ними там дуже важко. Тому... О, відео знову з'явилося. Це якийсь цікавий глюк був, такого я ще не бачив. От. Так, ви там чи ні? Ну, на вигляд 228 дивиться. Да, хтось є.
Рустам, як ви вважаєте, яка буде реакція влади України, тимчасово, котра на збір Конгресу? Вони це оголосять нелегальною діяльністю, вони кинуть всі засоби масової інформації, щоб скомпрометувати Конгрес, сказати, о, вони одразу, ну, от, використовуючи цю совдеповську ментальність багатьох людей, вони не розуміють, що це воля і дія багатьох людей. Вони одразу це сфокусують, що ну це ж поводир повинен бути, ну у радянських людей з радянською ментальністю. Вони будуть казати, оце організатор, оце відомий провокатор, да, відомий там агент Кремля і все, що завгодно. І потім вони якусь дадуть версію, чому це вигідно Кремлю. Бо ну Порошенко ж головний ворог Кремля, і Порошенко взагалі всю країну рятує, великий порятувальник, а тут всі шукають будь-які засоби, сподіваючись там на національне відчуття українців, да, щоб тільки звалити Порошенка. От. І що ще вони будуть використовувати? Вони скажуть, да, це організатор, його спробують скомпрометувати, потім вони будуть давити на те, що це нелегітимно, бо це недостатньо людей. От якби там було 10 тисяч, да, якби там мільйон був, якби там 5 мільйонів було, ну, яку загодну мачну гнати, щоб доказати, що це нелегітимно. Потім вони будуть казати, ніхто не визнав, от дивіться там, Маркон нічого не сказав, Меркель нічого не сказала, Трамп нічого не сказав, бачите, їх ніхто не признає, вони ніхто, вони самозванці якісь. Оце все, вже я вам всю зброю, яку вони будуть проти цього використовувати, я вам вже сказав. І я повторюю, людям активним, розумним, які хочуть щось змінити, не звертайте уваги на олігархічну маячню. А що ви від них очікуєте? Ви від них очікуєте, що вони скажуть, ой, ви такі гарні хлопці і дівчата. Ну добре, ми на совість заїла, да? Ми грабували от багато років, а тепер ви отак зібралися, і от ми бачимо, які ви справжні, да, патріоти і все. От на совість заїла, давайте будемо домовлятися, і ми будемо тепер білими та пухнястими, і давайте зробимо тепер так, як ви хочете, як треба, як ну, в всіх цивілізованих країнах. Ви цього очікуєте? Я сподіваюся, що рівень вашої наївності не настільки високий. Тому вони багато чого будуть казати. Почнемо дії, почнемо акції, і тоді будемо дивитися. І там вони ще будуть деякий час казати, а потім вони закриють свою пельку, бо нікому не захочеться ну, відчути на собі приступ совісті раптової, да? Повертаючись з ТРК «Україна» додому, головному редактору. Да? Да, пан, ми вас моніторимо, ми пам'ятаємо, як... Ще до того, як вислали грузинів, у вас уже сюжет про те, які вони там погані, а ніякі не герої України, які захищали країну на сході, да, на фронті. Як цей сюжет вже був готовий. А ми трошки розуміємося, скільки часу треба, щоб підготувати, відзняти і змонтувати сюжет. А він у вас вже був готовий, там ви спалилися, шановний. І якщо ви будете повертатися додому... і у вас буде приступ совісті, то я дивуватися цьому не буду. Тому що, ну, коли гріхи, то тягар він важкий. Іноді совість може з людиною щось зробити, незрозуміло. Так що реакція їхня буде однозначна. Нелегітимні, рука Кремля і терористична організація. Оце три головних напрямки, по яким вони будуть працювати. Хай працюють. Але я попереджую, хто буде занадто гучно кричати, ну, таку явну брехню, ну, можна відчути приступ совісті. Ви бачили, як себе ведуть працівники в Україні. Це щось страшне, не люди у формі. Я знаю, я прекрасно знаю. Я це відчував і раніше, і нещодавно. Яке ваше ставлення до Ірландської республіканської армії? Я не буду це зараз коментувати, нам це зараз немає ніякого значення. Я не хочу, щоб потім за цей комент чіплялися і почали щось там розкручувати. Звідки інформація про адекватних людей в СБУ? Що за наївність? Пан Віталій, в СБУ є адекватні люди, в нас є розвідка, в нас є люди звідсіля і там є... Ну, я не кажу, що там просто там якісь ідеали, але адекватні люди там є, не треба... узагальнювати і називати мою думку наївністю, бо моя думка спирається на роботі нашої розвідки, якщо на то пішло. А ваша думка спирається на чому? На вашій суб'єктивній думці. Тому не треба порівнювати, будь ласка. Є люди, які навіть нам допомагають в зборі інформації, все, що завгодно.
Нема тут у нас на півдні Харкова, правильно? У нас Чернігів північ. Ну, Чернігів північ, а Харків північний схід. Харків і Херсон переплутала людина. Ну, нехай не плутає, бо він переплутає, ну туди пошле розвідника, і розвідник спалиться. Помилятися не можна. Якийсь глюк був, да? Починається. Іванов Іван. Рустам, для того, щоб вам зрозуміти, хто такий Дмитро Снігирьов, подивіться інтерв'ю Остапа Дроздова. Шановний, я не буду нікуди йти, нічого дивитися. В мене на це немає часу, ви розумієте? Ви вважаєте цю людину якоюсь, ну, шановною, чесною, достойною? Поговоріть за конгрес цієї людини, запросіть на конгрес, запросіть приймати участь і все. Він подасть заявку, от коли він подасть заявку, туди або я, або мої помічники нормально зможуть продивитися, піти цю людину, знайти в соцмережах, перевірити, позвонити, не обов'язково, але іноді позвонити поручителям, з'ясувати, чи вони підтверджують те, що людина каже, і все таке інше. Тоді будемо займатися цією справою. Чому? Тому що її треба зараз займатися. А мені зараз іти і щось читати про когось, мільйони людей, я не можу всіх знати, про всіх вивчити. Ви розумієте, це неможливо. Я цим просто кажу вам відверто, що я цим займатися не буду. І пропонувати мені, ідіть там на сторінку, почитайте те, ідіть там якусь програму, якусь порятунку планети прочитайте. Ну, нема в мене на це часу. Достойна людина, хай подає заявку. Нема в нього бажання, я на нього теж час витрачати не буду. Його просто немає. Переживаю за вас, ми така зрадлива нація. Ну, слухайте, ну, не переживайте, все нормально буде. Ви нація УПА. Такої армії могутньої, спротиву, без будь-якої підтримки. Це феномен був європейський. В жодній країні ніде не було. І ледве-ледве величезна, могутня, радянська машина справилася з цією армією. То давайте будемо пам'ятати нащадки яких людей ми. Вік має значення для призиву в легіон. Дивіться, якщо це бойові частини, тобто красна окантовка буде на відзнаці, то там вік буде обмежений, тому що ну, ви фізично повинні, я вбачаю, взяти зброю і на 5 кілометрів переміститися там за скільки хвилин. Якщо ви цього не можете зробити, то фізично ні. А будуть ще багато там, і юридична буде, і благодійна, і матеріальна служба, і юридична служба. Там купа ще буде, де можна застосувати свій досвід. Місце знайдеться. Якщо вас це цікавить, то місце знайдеться. Але не обов'язково в бойових частинах. Аналітичні відділи, навіть розвідка, слухайте. Пішов якийсь дідок, там прийшов, там мусора на нього уваги не звертають, а він вже всю інформацію зібрав, яка нам потрібна. Все нормально. Рустам, я прийняв твою систему. Якщо Київ є центр, то Харків південніший. Якщо центр... Ото вам, мені ваші проблеми. Шановний пан з Канади, мені ваші ці проблеми. От я так назвав, от так воно буде називатися. Все. Я Конгресу запропоную, Конгрес печать круглу радянську поставить і вже буде так. Все, не переймайтеся. Не хвилюйтеся, я не хвилююсь, в мене все нормально. Я такий дьорганий по житті, не звертайте уваги. Там хтось написав, він такий дьорганий, я йому не вірю. Вона так спочатку написала, дуже хитро. А потім я так весело відповів, і вона пише, я, ну вам пошана, вона мені пише, вам пошана, що ви мене не обізвали. Вона вже очікувала, що вже обратка піде така, як вона звикла. От. А потім вона ще поприкидалась такою, ну, вічливою, да, і культурною. А потім, ну, вночі, ну, вона думала, що я сплю, а вона ж забула, що у нас 10 годин різниця, да? І вона як накатала в усіх гілках, який я поганий, як я всім запудрював мізки, ну, от таке ботовське чисте. І накатала, я, ну, я забанив її, там повичищав за нею, думаю, ну, то вже падло, думаю. Я писала про поліцію, не про робітників, таке враження, що туди набрали одних. Ну, дивіться, не узагальнюйте, є
адекватні люди. Да, людей портять там, люди, ну, становляться з кожним днем служби там, вони становляться гірше, бо вони звикають, в них, ну, як це сказати, система імунна, вона слабкіше проти зла. Вони, коли ти заходишся в злі, і МВС – це зло. Міністерство внутрішніх справ – це генератор зла, це генератор злочинів в Україні. Багато років, ще з радянських часів. НКВС – це коли КДБ і МВС були разом, однією організацією. НКВС це називалося. Народний комісаріат внутрішніх справ. Потім їх знову роз'єднали. Але це все, це дуже-дуже страшна організація, яка повинна бути оголошена злочинною, і нам з нею треба закінчити. Без знищення Міністерства внутрішніх справ України в тому вигляді, в якому воно зараз є, сучасної України не буде. Не буде. Це радянська організація. Тоді, коли люди туди приходять, вони використовують, вони самі радянськими становляться, навіть якщо вони такими не були. І це машина терору над населенням, власне. Хочу прийняти участь, але, на жаль, не можу. Ну, мені шкода. Київний центр – це північна область України. От ви вже тему знайшли для обговорення. Да? От тепер ви будете два дні обговорювати, де там Чернігів, де Київ, де Харків, і що, як правильно назвати. Який ж ви правильний? Мені аж, я ж шоці. Ну, давайте я назову по-іншому. Легіон Альфа, Легіон Бета, Легіон Гамма, Легіон Омега. Вам так краще стане, чи що? Я в шоці з цього. Ви ж православні, греко, ну, це з Греції прийшло воно, це ортодоксально, да? Давайте греческий алфавіт тоді будемо використовувати, ну, щоб закінчити. Як стати членом вашої організації? Написати мені в лічку для початку. А коли же приступи совісті замучують, ну, наприклад, Матіюса. Пан Сергій Віднесенко, ви постійно мене питаєте, коли-коли, хто-хто, я вам скажу, хто. Якщо у вас нема парабелому, я вам його дам. І заграниця вам поможе. А коли буде приступ совісті мучити Матіоса, ви нам після цього приступу прийдете і розкажете, як вона його мучила. Бо ви будете свідком цієї події. Добре? Домовились? А не з попкорном на дивані, і ми чекаємо, коли там когось що замучує. Не задовбуйте. От серйозно кажу. Мене це дратує дуже сильно. Коли починають писати, а подивимося, а посмотримо, а коли вже? Ідіть і робіть. Ідіть і робіть. Вам треба вирок? Буде конгрес, зробимо відповідні державні органи паралельні, розглянуть справу Матіоса, зроблять вирок. А виконувати вирок підете ви. А ви що думали? Рустам з Америки поїде? Ні-ні. Це ви дуже, дуже зручно влаштувалися на диванчику. Дельта краще. Чекаємо конгрес для боротьби, готовий за першим покликом. Я вдячний вам за вашу самовідданість, але я знаю, дуже добре розумію відповідальність за людські долі, життя і все інше, тому все у нас дуже-дуже буде виважено, але будемо робити. Чернівці – це маленький Париж. Може бути. Так, все. Дякую всім за увагу. Я сподіваюся, що відповів. Будь ласка, даю ще 2 хвилини. У кого яке питання, яке, може, щось муляло там, ніяк не міг спитати. Будь-яке питання відповідаю. Якщо ні, то закінчую етер. Серед нових поліціянтів та патрульної служби МВС розповсюджую листівки про Конгрес. Добре, дякую вам. Ми робимо це для всіх, бо українська нація – це не окремо якісь люди, які там кричать, ми націоналісти, да, а поліція окремо, а СБУшники окремо, а підприємці окремо, а навіть багаті люди окремо, бідні люди окремо. Ця кастовість закінчується. Українська нація – це всі. Ми боремося за всіх, щоб всім було добре, всім було, як воно повинно бути в сучасній цивілізованій країні. І буде добре всім. Це однозначно. Коли... Ну, позбавити себе цих умовностей тупих радянських і цього всього. Ну, людина йде, будь-який поліцейський, він стикався з цим незрозумілим до нього відношенням з боку начальства. Це перше. По-друге, людей теж в умови незрозуміли помістили. Я от зустрічався недавно з одним з нашої організації з Чикаго,
У нас там може бути окремий штаб. Ну, і ми розмовляли про поліцейський. Та ніколи б такого позориська поліцейським американським, бо в них повноваження конкретні. І конкретно кордон, де ці повноваження закінчуються. І тому цей поліцейський себе навіть не поставить в таке становище. А тут їм сказали, йдіть робіть, а ну, умов не дали цим поліцейським. І ці поліцейські постійно на Ютубі, ці знущання над ними і все таке інше. Розумієте? Я не кажу, що вони завжди праві, але часто теж до них несправедливо. І в ці умови їх поставили і народ України, і їх поставили ті люди, які зверху, яким плювати і на тих, і на інших. І ці поліцейські повинні це зрозуміти. І я думаю, що там дуже багато розумних, адекватних, амбіційних молодих людей, і вони прекрасно зрозуміють. Ми зробимо справжню поліцію, ми зробимо поліцію, яка буде поважатися. Якщо йде поліцейський в Штатах, ти не можеш, ти не можеш його не поважати. В тебе фізіологічний стан твого тіла змінюється. Я вам конкретно кажу. Коли я бачу поліцейського, я змінююсь. Я знаю, що це йде авторитет, це йде влада. Ось вона. Прямо переді мною. Розумієте? Але при цьому я можу мати при собі пістолет, ножа, ще щось. Розуміло? Коли ми оце створимо в Україні, це будуть інші відносини. І цих ютубовських відео закінчиться. Я вважаю це плювок в обличчя українського народу, української нації. Це повинно закінчитися. Пенсіонери в МВС, котрі не леглі під Капліна. Ну, з пенсіями теж там проблема велика. До речі, МВС пенсіонери кинули, як я розумію, цими пенсіями. Теж, ну, просто, ну, щоб люди не забували, що коли в тебе корочка, то це не значить, що ти на сьомому небі. Ти тимчасово можеш думати, що це так, але це не так. Так, добре, все, дякую всім. І на цьому я закінчую мій етер. І до нових зустрічей.